У нас в компанії існує такий читацький клуб «Аврорівський», де ми ділимося книжками, читаємо, потім обговорюємо. На цьому тижні у нас була не книжка, а фільм. Називається «Спілка мертвих поетів». Хто ще не дивився, рекомендую подивитися. Власне, мова про те, як література чи філософія змінює мислення, мислення змінює життєві принципи, стратегії там, і мрії і так далі. Тому ми раді всіх відвітати і прошу нашого розвитку на відвітати. Дуже у нас завжди, я так нагадаю для тих, хто дивиться нас на курсі, ми раз на місяць збираємося з мудрими людьми, філософами, з очікувані дискусії на три питання. Куди рухається світ, місце України в цьому світі і яка роль місця в Україні? Welcome. Thank you very much. Дякую щиро. Дякую щиро за запрошення. Насправді, це дуже добра ознака, що не тільки в Києві якесь там вирує життя, і не тільки в містах-мільйонниках, там Львів, Одеса, Харків, Дніпро, але в обласних центрах. І головне, що це ж не грантова ініціатива. Тобто легко взяти американців і європейців гроші і щось організувати, ще трошки заробити. Справді, для мене було великою приємністю справді це запрошення, не тільки тому, що ви там мене обрали, ані когось іншого, а те, що з'являється запит на місцях, що не просто у студентів, у якихось громадських активістів, які апріорі доволі шумні люди, але, як каже професор Грицак, вони галасливі, але дуже ефективні. А у тих людей, які щось вміють зробити, як я кажу, у яких є що покласти на стіл. Тобто навіть те приміщення, в якому ми з вами зустрічаємося, знову ж таки, як людина, яка багато поїздила по світу, ну, знову ж таки, аплодую, бо це показує, що є те, що виростає знизу, є те, що запит виростає знизу, і те, що люди бізнесу, люди справи, люди не тільки бізнесу, вийшли за межі своїх отаких коротких комерції безпосередньої, бізнесу безпосередньої, стали думати якісь просвітоглядні речі, і не тільки свого коло, бо я знаю, що бізнесмени спілкуються, обмінюються враженнями від життя, а й почали шукати інтелектуалів поза своїм колом. Це дуже цінно, бо поки ми не почнемо чути один одного, говорити один з одним, і врешті-решт створювати якісь спільні проекти, у цій Україні при всій великому потенціалі дуже небагато шансів. З одного боку, люди бізнесу – це дуже практичні люди, які мають якийсь ресурс, які життя навчило інвестувати тільки в ці проекти, які дадуть якийсь вихлоп. Да? З іншого боку, публічні інтелектуали, на жаль, у нас часто відірвані від життя. Вони трошки розбестила ця грантова історія. Ти знаєш, чого хоче замовник. Замовник, як правило, не бідний. Там ЄС, США, там якісь окремі країни, німці, голландці. Ти їм пишеш про верховенство права, демократію, бла-бла-бла, ринок і конкуренцію. І врешті-решт здається річ собі, бо вони не є замовниками нашому продукту, не є замовниками дискусії. Вони швидше шукають місіонерів, які б розповідали українцям про ту систему, яка дуже непогана, насправді досі, напевно, одна з найкраща в світі, але яка виросла на тому ґрунті, яка виросла в силу цілої низки історичних обставин, виросла іноді через якісь навіть випадкові штуки, бо одна з теорій говорить, що там Британія, її демократичний розвиток почався від того, що просто третина населення вимерла від чуми. Вимерла від чуми, і якщо раніше був дефіцит земель і надлишок людей, яких кріпаків, то після чуми став надлишок земель і дефіцит людей. І тому їх стали стимулювати переходити з місця на місце, і так почав розвиватись капіталізм в одній з теорій. Ну, ми не можемо спроєктувати чуму в Україні, ну, можемо, звичайно, але не варто.
для того, щоб стати нормальною капіталістичною державою. Тут Святий Отець, тобто це дійсно промисел Господній. І часто в західних теоріях, я багато вчився на Заході, мені поталанило, бракує оцього поваги і чуйності до промислу Господнього, те, що не спроєктуєш і не повториш. Різні ґрунти, різна історія, різний врешті-решт клімат, вони даються в знаки. І тому, коли в Україну, от у нас перше питання, куди рухається світ, ми до нього зараз перейдемо. Коли в Україну намагаються перенести те, що офіційно називається юридичні трансплант, що це значить? Ну, якщо ж руку можна пробувати пришити, вона ніколи не стане своєю. Так ти береш якесь законодавче регулювання, яке працює чи то в ЄС, чи то в Америці, чи то, можливо, десь там в Сінгапурі, перекладаєш українською мовою, говориш парламентарі, опа, 226 голосів. І потім дивуєшся, чому не працює. У мене завжди є на це дуже проста відповідь. Люди, ну включаємо здоровий глузд. Беремо найкраще насіння чи там черенці каліфорнійських апельсинів. Це там регіон, де вирощують не тільки чудові. Виноград на півночі, з якого роблять каліфорнійське вино. Один з головних регіонів, де ростуть апельсини, роблять цей помаранчевий сік. Беремо правильну інструкцію найкращих фермерів, слава Богу, цього не бракує. Перекладаємо українською. Приїжджаємо з цими саджанцями, садимо на Полтавщині. Не ростуть бо... не ростуть апельсини, хоч дотримуєшся слово в слово. Нічого не крадеш, замовляєш добрива з Америки. Не ростуть. І оце от гарний приклад, який показує, що навіть повторивши все сумлінно, іноді краще, ніж навіть вони роблять, не враховуючи оці от рамки, да, систему координат інші, ну, клімат, ментальність, історію, землі, досвід цього покоління, врешті-решт, не повторюється, не дублікується. Тобто і тут, звичайно, треба не те, що шукати свій особливий, абсолютно особливий шлях, бо світ взаємопов'язаний і, звичайно, треба вчитися у тих, хто пройшов. Але завжди пам'ятати, що от проста копіювання не працює навіть в тих речах, де б, здається, відтворення мало б бути гарантоване. Тобто завжди впливає і опір матеріалу, да? Тобто є оці люди, які втілюють ідеї. І вони завжди дають свій присмак, скажімо. Якщо не смак, смак може залишатися, але кожен покоптить того самого лосося по тому самому рецепту, але на своїх там цурпилках, і вийде зовсім інший присмак. От в цьому ж присмаку і є велике щастя жити в розмаїтому світі. Тобто ми живемо в Україні, в доволі розмаїтій країні, і, здається, ті самі парадигми, ті самі речі, ті самі страви, приготовлені десь в Закарпатті, на Буковині, на Полтавщині, на Слобожанщині, чи там в Одесі, вони будуть відрізнятися. Я думаю, що це великий плюс, а не мінус, оскільки ці відмінності, вони швидше смакують по-різному, але смакують, це говорить про те, що розмаїття життя – це насправді великий дар Божий, великий плюс, ніж якась хіба. Відже, щоб зорієнтуватися дійсно про місце України в цьому світі, про питання, які ви дуже глобальні рамки задали, нам дійсно потрібно спробувати зрозуміти, куди рухається світ. Бо якщо ми візьмемо модель американського успіху там, кінця 18 століття, чи німецького успіху після Другої світової війни, чи там корейського успіху 70-х років за Пан Чон Хі, чи хто там у нас останній в черзі, грузинського успіху, безумовного успіху там на певному етапі, часів Саакашвілі, чи польського успіху після. Знову ж таки, дві передумови, тобто конкретні люди, бо людей не поміняєш, і конкретний історичний момент. Бо насправді, коли йде прилив в цей бік, плисти к берегу набагато легше. Коли йде відплив, то з такими ж зусиллями ти будеш просуватися вперед набагато повільніше. Про що я говорю? Про те, що тенденції, які ми намагаємося копіювати, коли проголошуємо євроатлантичну, європейську інтеграцію, орієнтацію на ліберальну демократію, які особисто мені дуже в своїх засадничих проявах дуже подобаються. Ми забуваємо, що якщо поляки плили за течією, яких там для нас зараз приклад, сусідня країна, яка стартувала приблизно з таких умов, часто гірших, ніж Україна, на сьогодні є, звичайно, прикладом успіху, історії успіху, то зараз ми пливемо проти течії. Кілька простих фактів.
Freedom House є така дуже поважна американська неурядова організація, яка робить дослідження і, зокрема, рейтинг наявності демократії і свободи в світі. І от виходить щорічний у них репорт, там є така мапа, на якій видно, можна клікнути на кожну країну, подивитись певний цифровий вираз, тобто скільки свободи і демократії в цій країні. Як всі рейтинги і заміри, вона не досконала. Вона дає певне уявлення. Так от, минулого року вийшов репорт, звіт Freedom House, і вони говорили, що 15 років поспіль демократія ліберальна в світі відступає. Тобто більшість країн стає з вільних, по їхньої кваліфікації, напіввільними, а з напіввільних навіть стає авторитарними. А тільки авторитарні, як Білорусь, авторитарні режими, авторитарні тенденції посилюються, тобто зменшується число цієї, у них там є спеціальний індекс свободи. Відповідно, коли здавалося після розвалу Союзу, що зараз, як писав Фукуяма, встановимо ліберальну демократію по всьому світу, історія закінчиться, то тоді плисти в цій течії було набагато легше. Тобто, здається, сама історія сприяла цим ринковим реформам, різним формам демократії, різним формам конституціоналізму. Але приблизно, я думаю, з кризи 2008-2009 років тенденція змінилася. Вперше ті, хто новонавернені були на цей демократичний символ віри, побачили, що ринок не спрацьовує. Тобто він призвів до величезного збою, який показав, що держава має втручатися і що має можливість просто заливати кешем, заливати грошима. Той збой ринку, який призвів до величезних банкрутств, коли стали падати ті банки, як Lehman Brothers, якому було більше 100 років, які символи успішності капіталізму. І тоді вперше пробіг світом цей, не всім світом, скажімо, але от в наших там краях, в пострадянських краях, великий сумнів, а чи в правильному напрямі рухається світ, чи дійсно цей напрям є безальтернативним. Я думаю, ми переживаємо другу хвилю цього сумніву, який безпосередньо пов'язаний з пандемією. Ми бачили, що трохи більше року тому світ зайшов в ситуацію, яку західні видання, там як найбільша газета світу, New York Times, чи там BBC, CNN, говорили, що виклики пандемії, виклики от локдаунів, пандемії як загального явища, як глобальної епідемії, вони порівняні тільки або з Другою світовою війною, потім негативним явищем, або з Великою депресією. Тобто я спостерігав рік тому, я ще жив в Америці, як рейтинги, точніше індекси Dow Jones, NASDAQ, вони просто падали, уходили в піке, акції дешевшали, кількість безробітних сягала якихось там в Америці в найгірші 15%. Навіть заливання кешем, бо в Америці просто розсилали чеки там, на 1500, на $900, от зараз по 1600 лежить в Конгресі на затвердження ініціативи вже Байдена. Вони не вирішують, тобто вони дають можливість вижити, пережити, але вони не лікують хворобу. Тобто повальне банкрутство дрібних бізнесів, переривання цих ланцюжків, здається, відпрацьованих глобального постачання, наведу тільки один приклад. Всі ви знаєте, що найбільший торговець онлайновий – це Amazon, який продає все. І в Амазоні ти замовляв в Америці, це американська компанія, ти отримав протягом тижня товар. Я замовив звичайну річ, тобто маски там 95-го ступеню захисту з фільтрами. Але оскільки Америка давно не виробляла таких простих речей, очевидно, їх виробляв Китай, то за півтора місяця вони так і не доїхали. Врешті-решт я улетів назад в Україну, і Амазон повернув гроші. Але це щось unbelievable, те, що не можна собі було помислити ще півтора роки тому, бо ці ланцюжки працювали як годинник, там день-два, це максимум затримка. Відповідно, перший урок пандемії, бо світ, зараз же світ, це не світ там 19-го чи навіть середини 20-го століття. Зараз все в онлайні, новини до нас приходять по телефону, навіть коли ми їм в дорозі. І основні новини перекладаються усіма мовами світу. І один з висновків останнього року, насправді, що авторитарні системи, насамперед Китай, але не тільки Китай, справляються з такими викликами
як пандемія, як масова лиха, набагато ефективніше, ніж ліберально-демократичні системи. Я наведу тільки одну цифру, яка мене насправді вразила і жахнула. Під час ковіда в Америці від ковіду, тільки від ковіду, померло більше, ніж 500 000 осіб, більше, ніж 500 тисяч. В лютому вони перейшли цю сумну позначку. Щоб ви розуміли, це більше, ніж Америка втратила під час Першої світової війни, Другої світової війни і В'єтнамської війни разом узятих. Тобто війна, яка тривала, тобто Друга світова тривала від Перл-Харбора для Америки до 45-го, це 5 років. В'єтнамська війна тривала, тобто 10 років воєн найбільш кривавих, найбільш кривавою була громадянська війна. Унесли менше життів, молодих життів, інших життів, ніж хвороба, з якою найбільш дорога медицина в світі, бо американська медицина, це в медицині обертається близько 17% ВВП, а ВВП Америці найбільше в світі. Тобто вона не змогла дати ради цьому виклику. Зараз трохи Америка виходить з кризи, бо в день вакцинують близько 2 мільйонів осіб, і це, звичайно, для України великий урок, але ми побачили, як лідер ринкової демократії дав величезний збій. І в той же час авторитарний Китай, з якого пішла ця хвороба, зміг її локалізувати, зміг створити умови для її непоширення і втрати там на мільйон населення, якщо ми дивимося, набагато менше в Китаї і інфікованості, і смертності, ніж в обох в Америці і в Європі, бо лідери і по кількості інфікованих на 1 мільйон там, чи на 100 тисяч населення, і кількості померлих, це, власне кажучи, на жаль, найбільше звинуті демократичні країни. Якщо ми виходимо з припущення, яке є швидше теоремою для мене, ніж аксіомою, що людське життя – це найбільша цінність, бо іноді можна вважати, що це свобода, то тоді ми бачимо, що якісь системи, які ми звикли вважати передовими, найбільш просунутими, вони дали якийсь дуже фундаментальний збій. Фундаментальний збій, від якого і досі вони не можуть вийти, бо наслідки і більш ліберальної американської політики, яка не вводила там такі суворі локдауни, і європейської, де от навіть зараз мій товариш з Чехії приїхав, говорить, то у вас тут вільна країна, можна хоч повітрям подихати. Я відходжу 3 кілометри з дому, у мене телефон загорається, або бігом повертайся в свою 3-кілометрову зону, або зараз приїдуть і пов'яжуть поліцію. І от і ні європейська відповідь, ані американська відповідь, бо я пам'ятаю, їхав через Нью-Йорк, повертався в Україну в кінці березня минулого року, і тоді там в Нью-Йорк просто копав трактор траншеї, щоб ховати тих, кого не було місця на цвинти. Але народ без масок гуляв, тобто зовсім по-іншому. Але і там велика лиха. А авторитарні країни, в тому числі і Росія, в тому числі і, звичайно, Китай, як зараз лідер, головний альтер-его Америки, вони впоралися набагато краще, що знову ж таки підставило під сумнів не саму ліберальну систему. Бо зрозуміло, вона існує, має довгу традицію, вона тривка, а її безальтернативність, в яку дуже вірилось в кінці, там, на початку 90-х, років, коли розвалився головний ворог західного світу, тобто Радянський Союз. Ще один висновок, тобто сама якість капіталізму після його, здавалося б, перемоги, капіталізмом я називаю в широкому сенсі, там, від Індії до Сполучених Штатів і Канади, там, чи там, від Нової Зеландії, якщо географічно, виявилось, що його якість і справедливість, вона стала гіршою, вона погіршилась після того його перемоги. Тобто це парадокс. Бо коли існував Радянський Союз з його блоком, весь час була небезпека, що якщо ви дуже запускаєте чистий ринок, а що таке чистий ринок? Є чудове дослідження французького науковця, молодого, там вундеркінда його вважають, Пікетті його прізвище, він написав явно з алюзіями з Марксом таку товстезну книгу, яка називається «Капітал в 21 столітті». І він доводить на безлічі фактів, аналізуючи там величезні масиви даних, що якщо ви залишаєте розвиток економічний на відкуп ринку, вірите в невидиму руку ринку,
то результат буде завжди дуже простий. Багаті стануть ще багатшими, бідні стануть ще біднішими. Тобто чистий ринок працює, як, знаєте, газ під молоком. Тобто швидше відслоюється те, що сироватки, швидше те, що стане згодом творогом. Так от, повертаючись, коли був оця ліва загроза, я далеко не шанувальник Радянського Союзу, але дивним чином, і про це зараз вказують багато науковців, саме оця альтернатива такої держави, де все ділилось, принаймні в теорії, порівну, стримувала капіталізм від його ексесів, коли хтось живе в палацах і має власні літаки, а хтось ночує біля теплої, там, на вулиці в мороз. І відповідно, це ще один урок світу, в якому ми живемо. Тобто, насправді, капіталізм зайшов в небезпечну зону. І американські вибори, вся історія Трампа – це ж саме про те, як білий клас фермерів, працівників, некваліфікованих робітників відчув, що вони маргіналізуються. Якщо в 60-ті, в 70-ті роки ти працював на якомусь заводі, скажімо, там, Бьюіка, Форда, ти міг взяти в моргідж дім, ти купував машини, як правило, для всіх повнолітніх членів родини, ти міг поїхати раз на рік відпочити, як мінімум, в Мексику, то зараз, з огляду на роботизацію, на диджиталізацію, ці люди фактично маргіналізуються і стають люмпінпролетаріатом. Тобто вони собі не можуть дозволити і половини того, що могли дозволити їхні батьки. Тобто, власне кажучи, цей дикий ринок, не дуже врегульований ринок, ринок без державного перерозподілу багатства, привів до того, що суспільство дуже сильно розділяється, радикалізується. Замість типового американського цього центру, да, могло 5% вліво, 5% вправо хибнутися там. Бо насправді там аналіз показує, що програма республіканців в 90-ті, в 2000-ні роки, програма демократів відрізнялась не більше, ніж на 10%, тобто по розподілу бюджету, по державним видаткам, ецетера, ецетера, ецетера. Відповідно, знову ж таки, ця тенденція, що оця несправедливість, який несе такий дуже швидкий економічний розвиток, який талановитих виносить на саму верхівку, але людей менш працьовитих, менш цілеспрямованих, не таких кмітливих, він дійсно маргіналізує, особливо, коли приходить штучний інтелект і приходить роботизація. І це починає підривати ліберальні демократії зсередини. Ми ж бачимо, що в Америці останній раз Капітолій брали британці 1814 року, більше 200 років тому. І ніколи його не брали там внутрішні, як їх назвав директор ФБР, внутрішні терористи. Коли проаналізували, це не були якісь там заслані козачки. Зараз відомі майже всі, хто брав участь в штурмі Капітолію, це середній клас, який дуже бояться, ну, нижній середній клас, як це називається, той upper, той down, middle class, який дуже боїться стати фактично люмпінами, тобто втратити ото відчуття передбачуваності і забезпеченості, які він мав десятиліттями до того. Тобто третя тенденція, що світ рухається, тобто вичерпали себе ті класичні моделі, які здавались нам прикладом, на який треба рівнятися. І ми бачимо, що в Польщі, в Угорщині, на зміну суперліберальним урядам, тобто платформа обивательська, громадянська платформа в Польщі, яка зробила чудові реформи, здавалося, Польща – це приклад історії успіху в пострадянському світі, чи в Угорщині. Приходять такі собі націоналісти, які вважають, що держава має відігравати набагато більшу роль в житті суспільства. І врешті-решт доходить до того, що навіть такі класичні, ліберальні, тобто праві демократії, де вважалося, що ти сам на себе маєш заробляти, держава не має тобі вказувати, не має протягувати руку допомоги, тобто має весь час, ти сам маєш мобілізуватися, працювати, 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 тобто весь успіх в твоїх руках. На сьогодні просто роздають чеки. Для Америки це unbelievable. Тобто Америка навіть в часи Великої депресії запроваджувала робочі місця в 30-ті роки Рузвельта по $1 в день, але ніколи не роздавала гроші. На сьогодні, повторюсь, Байден готує третій транш. От просто, якщо ти живеш в Америці, тобі приходять конвертик з чеками. Там
вже близько 2000 на людину видали, і зараз 1600 готуються роздати всім резидентам, незалежно від того, там, ти потребуєш чи не дуже потребуєш. Тобто, в Європі, буквально до вас їдучи сьогодні, я прочитав дуже цікаве дослідження в The Economist, в Європі 2/3 європейців виступають за те, висловлюються за те, щоб держави почали платити людям безумовний дохід, так званий. Тобто працюєш ти, не працюєш, стаєш на біржі, праці не стаєш. Тобі належить якась частка, дайте мені тільки тому, що я громадянин Італії, чи громадянин там Бельгії, чи громадянин Франції. Тільки тому, що мені поталанило тут народитися чи стати громадянином цієї країни. Такого патерналізму ніколи не спостерігалося, ну, в країнах, які ніколи не були під комуністичною владою. Тобто щось змінилося і є відчуття, що держава має зробити більше. Принаймні є суспільний запит навіть в Британії, які завжди верчали, що ну, там, лейбористи ліві, що вони надто втручаються в життя, і бути багатим чи бідним – це вибір кожного. Хто добре працює, сильно, наполегливо, багато працює, завжди вийде раніше чи пізніше, досягне успіху. І це якісь тектонічні зміни. Врешті-решт ми бачимо величезну спокусу, ну, для людей, які прихильники Заходу, Китаю. Давайте подивимося, що трапилося в 91-му році, тобто, коли Фукуяма написав свою роботу, відому роботу «Кінець історії». Здавалося, що дві системи, які змагалися, тобто коли держава вирішувала все, перерозподіляла, планувала з центру, і така ліберальна ринкова демократія, серед великого двобою цих двох систем перша програла, друга виграла. Це вже була ідея Фукуями написати, що вся історія закінчилась, тепер головне, щоб правильна система просто поширилася, вдосконалилася по всьому світу. Три реакції на цьому. Перша реакція – це східна посткомуністична Європа. Є такі два дуже цікаві мислителі-науковці, американець Голмс і його співавтор, його книжки, болгарин Крастєв, Іван Крастєв. І от вони дуже правильно говорять, Центральна Європа були як новонаведені, знаєте, от як ті перші християни. Вони дійсно намагались повторити історію успіху, тим паче, що перед їхніми очима була фантастична історія успіху Німеччини, яка з руїн перетворилася знову на головну економічну потугу Європи, на дуже комфортну і привабливу державу для проживання. Що вони починають? Вони починають копіювати західний досвід з абсолютно щирою вірою, що це шлях до успіху. Тільки проблема в тому, що коли ти когось копіюєш, ти ніколи не маєш шансу наздогнати. Ти завжди будеш наздоганяти, бо тобі треба те, що ти копіюєш, тобто хтось це зробив до тебе. Врешті-решт, до чого це приводить? Призводить до того, що Східна Європейці, Центральна Східна Європа вона називається, це оці 8 країн, які вступили в ЄС, точніше, Румунія, Болгарія, напевно, 10 можемо вважати, в 2004-2007 році. Вони копіюють, і врешті-решт населення приходить до висновку. А навіщо нам наздоганяти, якщо ми з відкриттям кордонів можемо просто переїхати в Німеччину, в Голландію, в Британію, і виграти, тобто ми не маємо знати, ти можеш через переїхати через кордон, зробити скачок в часі. І дуже дивним чином, нам здається, це історія великого успіху, але чому ті, хто привів до цього успіху, так програли вибори? Спочатку в Угорщині, потім в Польщі, згодом в Словаччині, в Чехії. По простій причині. Центральна та Східна Європа – це найбільша демографічна катастрофа в усьому світі, де не існує війни. Тобто втрати населення от в цих 10 країнах в відсотковому значенні, мінус населення, найбільший в усьому світі, де не існує війни. Більше тільки там, де воюється Сирія, це, напевно, там Ірак. І, відповідно, вони відчули, що якщо ми будемо весь час доганяти, то особливо найбільш молоді, найбільш талановиті, найбільш пасіонарні, просто беруть і уїжджають. Навіщо нас доганяти, коли ти стрибаєш і одразу потрапляєш в майбутнє? І тому згодом вони почали грати от в цю гру Орбана і Качинського, заявляючи, окей, ми економічно за вами, але у нас є справжні цінності. Європа ж заявилась не в Росії, насправді це абсолютна логіка Орбана. Окей, ми живемо бідніше за вас, але ми зберігаємо цінності, ми зберігаємо щось таке нематеріальне, але дуже святе. І саме тому треба угорцю залишатися угорцем, саме тому поляку треба залишатися поляком.
Бо там ви тратите, умовно кажучи, душу, набувши якісь матеріальні блага. Друга модель реакції на 91-й рік – це безумовна Росія. Росіяни відчули себе безумно слабкими в 90-ті роки, зрозуміли, що вони мали позичати, але оця от інерція, дуже потужна, імперська інерція, не давала можливості стати щирими новонаверненими. Тобто, якщо ті щиро повторювали і намагались навчитися з Центральної і Східної Європи, то росіяни завжди, їх дуже правильно називають оці назви, автори, симулянти. Тобто вони робили вигляд демократії. Ви хочете вибори від нас? Будь ласка, ми проведемо вибори. Ну, врешті-решт, ми заздалегідь спланувати, які мають бути цифри на вибори. Тобто це була така імітація, яка не була щирим наверненням. Тобто вони імітували демократичні процедури, але щойно ціни на нафту і газ дозволили зіткнутися на ноги, Путін почав з імітатора бути англійське слово мокері, тобто кривлятися. Якщо ви почитаєте кримську промову і порівняєте її з заявою Держдепартаменту США по Косово, коли вони виправдовували, чому вони визнають відділення Косово, це фактично той самий, ну, це той самий текст, це пародія на той самий текст. Тобто вони вирішили показати, а якщо вам можна, то чому нам не можна? Ми не гірше за вас, ми теж вміємо бути такими облудними, як і ви. Якщо американці можна бомбити Сирію, чому нам не можна Лівію там, чому нам не можна бомбити Сирію? Якщо можна відділити Косово від Сербії, чому нам не можна відділити Крим від України? І насправді це дійсно питання, на яке немає дуже певної і однозначно переконливої відповіді Заходу. Бо або всі грають по одним правилам, або насправді, якщо є виняток, так і в римському прислів'ї те, що не дозволено Юпітеру, дозволено Буку, то головне питання, хто Буки, а хто Юпітер. Тобто головне розходження між Заходом і Росією, Захід вважає, що Росія бик, а Росія вважає, що вона ще один Юпітер. І тобто оця друга парадигма відповіді на програш Радянського Союзу. Коли ми слабкі, ми копіюємо, ми вдаємо, що ми слухняні, що ми хороші учні, що у нас просто щось не виходить. Як тільки ми стинаємось на ноги, у нас з'являються гроші, потім модернізація армії, ми вас кривляємо. Тобто у нас немає жодної тепер ідеї, у росіян немає зараз жодної великої ідеї, як була неправдива ідея, там, утопічна, але вона була в Радянському Союзі. Тут ні, ми просто покажемо, що ми ж такі, як ви просто. Ми такі ж фарисеї, ми ж такі. Такі самі. Просто ви вважаєте, що ми маємо бути пограти по правилам, ми хочемо грати, як ви, не по правилах. І небезпека, знаєте, мавпи з гранатою, в тому, що вона може рванути чеку, але і безпека, що вони не пропонують світу ніякої альтернативи, ніякої світоглядної, філософської, релігійної альтернативи. І тому вони навіть менш цікаві, ніж іділ. Іділ намагався захопити якоїсь дуже небезпечним, жорстоким, але альтернативним світоглядом. В Росії на сьогодні немає альтернативного світогляду. Якщо ви подивитесь, ви не побачите, щоб вони пропонували якусь цілісну модель світу, яка альтернативна Заходу. Але проблема виросла в тому, що виріс Китай. Китай ніколи не говорив, що ми будемо повторювати західні цінності. Він завжди казав, нас цікавлять тільки західні технології. Ми окремо Всесвіти, це в китайській філософії, що ми піднебесна, да, оця от, точніше, серединна імперія, бо піднебесна це весь Всесвіт. У нас своя велика історія, да, за останні там з часів опіумних воєн, там 18-19 століття, ми опинилися на маргінесі історії, але зараз нам треба повертати в центр цього Всесвіту. І найбільш небезпечний для ліберальної демократії це саме успіх Китаю. Ми бачимо, що по зростанню економіки, по опануванню технологіям. Якщо я ще був десь 13 років тому, я вчився в Британії, був дуже показовий вступ до нас, там два тижні вводили в курс справ, як працюють британські університети. І перше нам, тобто, трохи давали уроків з академічної англійської, і друге, що навчили, що не можна займатися плагіатом. Що ви в Британії, що тут інтелектуальна власність цінується, що ви можете вкрасти річ, це не так страшно, якщо ви крадете чужі думки без посилання на автора, бо думки важливіші за там їх втілення в речах. Зрозуміли, зрозуміли. А тепер ми повторюємо для китайців. Ми знаємо, що ваша економіка, власне кажучи, на вкраденій інтелектуальній власності. Що ви там фактично берете все, розбираєте, копіюєте і створюєте під свої марки. Але ви зараз в Великій Британії, тут це злочин.
Китайці запам'ятали? Запам'ятали. Але ми бачимо, що якщо 13 років тому це було швидше правилом, то Huawei і якби інші високотелегнічні компанії, вони вже не є відтворюючими, вони не просто роблять репліки західних моделей. Вони розвинули R&D, тобто Research and Development, дослідницьку сферу, абсолютно потужну. У мене є знайомий, з яким, тобто такий український рештки нашого наукового потенціалу, дуже цікавий чоловік, він медик за освітою і кібернетик водночас. Професор Чайковський, тільки не Ілля. Ні, Ілля Чайковський. От він відомий тим, що з групи дослідників вони розробили такий аналог кардіограму, тільки це не оці от стрілочки. Комп'ютерна програма читає, видає одразу розшифровку її. Тобто вам не треба посередник лікар. Ви підключили к комп'ютеру діоди, вони зняли і потім роздрукували або вивели на екран. Там, причому кольором поділено, де жовта це увага, де червона вже алярм, і де зелена, все окей. І от чому я його згадав? Бо насправді він публікується в Оксфорді, він професор в канадському якомусь університеті. Тобто. Але я дивлюсь, от я його спостерігаю протягом 6 років, коли ми спілкуємось, він все менше часу проводить на Заході і все більше в Китаї. Я говорю, чому? Просто вони краще платять, я їм цікавіший. Тобто насправді Китай зрозумів, що от не просто треба розібрати і зібрати дешевше, бо у вас дешевша робоча сила, електроенергії, матеріали. Що насправді вони почали конкурувати на всьому фронті. І ми бачимо, що і Трамп, і зараз адміністрація Байдена за всіх їх кардинальної відмінності в більшості підходів щодо Китаю. З одного боку, вони розуміють, що це виклик Штатам, що ще років 10 в такій же динаміці і Китай стане номером один. А з іншого боку, вони не знають, що з цим робити, бо Китай вже став самодостатнім, став формувати альтернативний світ. Причому, якщо Радянський Союз доплачував там африканським, азійським країнам, будьте такими, як ми. Ні, Китай говорить, що Китай повторити неможливо, це абсолютно унікальний світ. Але будьте лояльними для нас, будьте нашими ринками, будьте нашими постачальниками, тобто будьте там, на периферії Китайської імперії. І саме оцей виклик, коли просте позичання технологій, але розуміння, що світогляд у нас абсолютно інший, і ми не збираємось навертатись на вашу віру неудавана, нещира, і кинув виклик світу. Я ж повторююсь, пандемія стала найбільшим збоєм західної ліберальної демократії і найбільшою історією успіху Китаю. Тобто вони перші увійшли в цю проблему і перші дали їй раду в той час, як найпотужнішої ліберальні демократії досі дуже сильно страждають. І не тільки в кількості померлих, не тільки в кількості хворих, а й в величезному збої економіки. Минулий рік китайська економіка вийшла в невеликі плюси, там, здається, до 2%. Всі решта дуже сильно просіли. І оце задає нам контекст. Бо насправді, якщо ще 10 років тому, світ був абсолютно зрозумілий. Тобто є передовий загін, умовно кажучи, є якісь маргінали, які не хочуть жити по правилам, намагаються там як гратись в автократії, але історія на боці ліберальної демократії. І зрозуміло, що вона раніше чи пізніше переможе. Хто не з ліберальною демократією, той програє, бо така логіка історії. Сьогодні ми живемо в набагато складнішому, багатополярному світі. Давайте подивимось, хто виграв одна з останніх війн, за якою ми спостерігали. Ми дивилися за війною в Нагорному Карабасі, Другою Карабахською війною, як ми спостерігали. За правилами, за логікою десятирічної давності, більш-менш демократична Вірменія з таким харизматичним лідером Пашиняном, який бореться проти корупції, він справді боровся, який мав величезну підтримку населення, який був прозахідно орієнтований, намагався диверсифікувати геополітичні альянси Вірменії, тобто зруйнувати монополію Росії. Кого звинувачували там, що ледве не став них Соросом. Ми бачимо, як він програє війну, яка стає дуже принципова для Вірменії, наносить травму, країну лихоманить день за днем. Тобто нещодавно там Генштаб йому оголосив ультиматум. Ми бачимо, що всі сили країни втримати мінімальну стійкість, щоб просто не вийти в якісь хаоси. Бо в той же час, хто виграє? Виграють два автократи. Алієв, який по рівні корупції, там навіть Україну перебільшує, бо Алієві і компанії.
По рівню свободи це рівень, тобто хто там 10 у них, тобто, щоб ви розуміли, в Білорусі за останніми рейтингами, тобто 20. І він, його можна порівняти з Таджикистаном чи з Туркменістаном. Тобто дуже не свободна країна, дуже невільна, дуже недемократична. Ну, зрозуміло, від батька до сина навіть в Росії не передають владу. І другий автократ, найбільша проблема НАТО в плані демократичності Ердоган. Знову ж таки, дві історії успіху, які не збігаються з парадигмою класичною парадигмою ліберальної демократії. І що? Ні Німеччина, точніше, ні Сполучені Штати, де дуже впливова вірменська діаспора, ні Франція, два таких лідери ліберального світу, країни з G7, країни з Ради безпеки ООН, ні просто безпорадні перед цим. Тобто, а у Франції, тобто вірмени взагалі другі, напевно, за впливовістю після французів, напевно, впливовіші за євреїв. І тут ми бачимо знову ж таки наочний приклад, що якщо ви робите недиверсифіковані ставки на Захід, то ці ставки можуть програти. Ми бачимо знову ж таки конкретний приклад, як ці ставки програли. На сьогодні Алієв – це герой, це відновлювач територіальної цінності, цілісності, там, це збирач земель азербайджанських. І, очевидно, він кине зараз фантастичні гроші, щоб зробити з Карабаха справжній квітучий сад, да, чорний сад Карабах в перекладі, щоб дійсно це була просто історія фантастичного успіху. А більш-менш проблемна, але демократія на Кавказі, Вірменія лежить просто в такому, організує на очах і вже не Карабаху, їм би зберегтися там без проблем в межах самої Вірменії. Отже, світ припинив бути однозначно простим. Це перший і головний висновок. В цьому світі, як, напевно, в 19 столітті, не працюють тотальні ідеологічні ставки. Тобто ми вибираємо просто правильну систему, а далі намагаємось якомога швидше прийти до західних демократичних стандартів. В цьому світі ми бачимо, що світ став настільки різним і складним, тобто з одного боку Китай з їхньою цифровою диктатурою, де просто за кожним буквально спостерігають ці камери, інформація обробляється як big data, і кожна людина, там її кредити залежать від того, ну не тільки кредити, взагалі, тобто залежно від твоєї рейтингу залежить все твоє життя. Ми бачимо успіх автократії в Туреччині, які дуже близько з нами, в Польщі, в Угорщині. Але також ми бачимо, завжди казали, що Індія – це найбільша демократія світу, там 1,3 мільярда. Індія завжди була бідною, але демократичною країною, там після спроб Індіри Ганді в 70-х роках там, встановити надзвичайний режим, стерилізувати чоловіків, ну, поекспериментували і відмовились. Але Моді, сучасний, дуже популярний лідер Індії, тобто, знову ж таки, це націоналістична авторитарний тренд. Що Україні робити в такій ситуації? Тобто, очевидно, однозначні ставки на Америку і однозначні ставки на колективний Захід – це є дуже, як на мене, недалекоглядна політика. Бо якщо ми подивимось на наші ринки збуту, да, ЄС став нашим головним ринком збуту, що, в принципі, не дивно. І для Вірменії це головний ринок збуту, як не дивно. Там, напевно, я підозрюю навіть для Азербайджана, бо він поставляє туди нафту і газ. Бо це найбільш грошовитий ринок світу. Тобто це ЄС досі є таким економічним гігантом і політичним карліком, як його називають. Тобто економічний вплив фантастичний, політичний вплив дуже обмежений. Те, що ми почали торгувати, але як тільки ми йдемо в розріз країн, хто найбільший торгівельний партнер України? Китай, другий – Російська Федерація. Як не прикро це визнавати. Тобто, як тільки ми поділимо Європейський Союз на окремі країни, то ми побачимо, що жодна країна, тобто, не є на чолі наших торгових зв'язків. І, відповідно, тут я б бачив дуже просту формулу, яку ми зараз спробуємо розібрати. Формула полягає в давно відомому з 19 століття виразу одного з британських прем'єрів. Цю фразу приписують Черчиллю, але це не він. Що Британія не має постійних союзників, Британія має постійні інтереси. Україні треба вирости от в цей, знаєте, діти дуже захоплюються кимось. Це мій герой, чи це мій герой, чи це мій герой.
Але коли ти виростаєш, ти розумієш, що від цього до людини можна чекати цього, від чого цього, від чого цього, і ти починаєш їх тверезо сприймати. От Україні зараз найбільше потрібна абсолютно така прагматична тверезість. Дуже простий приклад. Мотор Січ, да? Завод, один з наших великих надбань, тобто дуже передова технологія, фантастичні мотори для літаків і гелікоптерів. В силу санкцій проти Росії, закриття ринок, на який вони працювали, починає занепадати, Богуслаєв продає, знаходить там інвестора, покупця, не важить китайці. Тоді включаються американці, ні-ні-ні, це військові технології, це ніяк ні. Тобто, окей, Україна говорить так, як скажете, дядя Сем. І, в принципі, це нормальна ситуація. Напевно, да, в цій ситуації, коли це не просто бізнес, а більше, ніж бізнес, це вже геополітичні інтереси, це вже безпекові питання, не тільки бізнесові. Але як треба ставити питання? Окей, хлопці, китайці нам запропонували скільки, я не пам'ятаю, 3 мільярди, умовно кажучи. Ну, ви ж не самі бідна країна. Ми не проти. Давайте Боїнг купить. Давайте фірма, яка робить Апачі, купить. Ви наші стратегічні спільники. Да? Ви робите ключовий внесок в нашу там безпеку, хоча, думаю, ми самі його робимо, бо американських солдат я на Сході не зустрічав, українських багато. Це не Корейська війна, де американці воювали пліч-опліч з корейцями, з південно-корейцями. Відповідно, знову ж таки, що таке 3 мільярди? Це просто допомога військова Ізраїлю за один рік. Тобто це не якісь фантастичні цифри. Щороку тільки по лінії військового бюджету американці витрачають, тобто не позичають, а віддають, витрачають 4,5 мільярда на Ірак, 4,5 мільярда доларів на Афганістан, 3 мільярда доларів без пряма допомога там, 5-мільйонному Ізраїлю, в якому 5 мільйонів євреїв живе. Чому нам, яких 40 мільйонів, ми дійсно, ви сказали, що ми фронтір такий, врятовий загін боротьби з вашим стратегічним ворогом Росії. Чому ми маємо, ми бідні, в боргах і в шелках, кожна третя гривня є йде на обслуговування боргу, чому, дійсно, ви нам говорите, не беріть ці гроші, які нам конче потрібні. Так чому ж ви не зробите альтернативну пропозицію? Бо так партнери не поводяться. Давайте, давайте ви зайдете інвесторами на цей завод, і ми будемо спільно розвивати одну з передових технологій. Давайте Боїнг зайде інвесторам на Антонова, який за 6 років не випустив жодного літака, хоча досі світ знає Антонова як виробника найбільшого літака в світі, да? Чи там одної з провідних шкіл. Давайте, напевно, якийсь там Локхарт зайде на Південмаш, якщо ми вже так лягли під американців, внесе там мільярдні інвестиції. Ми знову будемо розвивати цю школу. А бути аграріан суперстейт, тобто, да. Головне, щоб не так, як Дюпон зайшов на алмазний завод. Абсолютно вірно. Тобто ми ж розуміємо, що є жорстока логіка ринків. В логіці ринців ми зайві, у них все хорошо. Тобто як постачання матеріалу, да, як донорна вартість, яка є в авіаційній промисловості, в ракетній промисловості, в космічній промисловості. Через Дюпон де більше. Тому насправді абсолютно вірно. Оця дитяча віра, що вони нам допоможуть тільки тому, що ми хороші і ми стали на бік добра, не спрацьовує. Не спрацьовує насправді, бо якщо б ми навчились грати, як вміє грати дорослий бізнес, да, на протиріччях конкурентів і повишати ставки, то ми б виграли від цього розмаїття в світі. Коли ми просто робимо вибір, що ми з вами, тому що ми з вами, і тому що ви хороші, а ці погані, то ми програємо. Тобто, насправді, що таке, от як колись посол Пфайфер назвав Україну agrarian superpower, да, аграрна надсила, у нас переклали це аграрна наддержава. Насправді, ті, хто знає історію, це мрія Третього Рейху. Україна – величезне поле, з якого везуть вагонами зерно в нацистську, там, окуповану нацистами Європу. Це, насправді, найнижча додана вартість. Це все рівно просто, як викачувати просто нафту, і то араби вони її переробляють, і намагаються продавати вже якийсь перероблений продукт. А в Україні ж ми ж навіть не борошно продаємо. Добре, що з насінням робимо олію. А тут ми продаємо чистий сировинний продукт. Це узалежнення економіки від цих сировинних циклів, бо коли
2000-ні роки, тобто ціни на злити, ми там за часів Ющенка, все квіте. А тому, що ми так класно розвинулися, просто ціни піднялись. У Росії було те ж саме, бо ціни на газ і на нафту зашкалювали, тобто гроші тікли рікою. Треба уходити, повертатися в ті рештки, де у нас є дійсно велика додана вартість і перевага в технологіях. Що ще лишилось, воно на межі. Антонов з Києва давно отримав пропозицію в тому ж Азербайджані, головний конструктор. Тобто фахівців з Мотор-Січ, я думаю, що завод-то вони залишать, а фахівці і креслення давно вже в Китаї. Тобто наш недобудований смінець-варяг, на його який вплив в Китай, начебто в мирних цілях, на його фактично розібрали, змалювали, і тепер один з прототипів сучасного китайського флоту. І тому Україні треба знову ж таки спробувати переосмислити своє місце в сучасному світі, виходячи з ідеології національного прагматизму. Маємо пам'ятати, що не завжди те, що добре Америці, добре Україні. Бо в Америці насправді буде добре, коли Антонов остаточно загнеться, вони продадуть більше боїнгів в світі. І ще Євробасів продадуть європейці, тому вони тут. Це ж ринок дуже такий тісний, дуже закритий. Трошки продадуть бразильці. Ой, господи, забув, як їхні літаки оці середні називаються. Ну, не важливо. Ембраєр. Те ж саме з ракетними технологіями, особливо, коли Маск вийшов на ринок. Навіщо їм конкуренти? Але ми маємо, знову ж таки, перевагу. Хлопці, ви ж не хочете воювати з росіянами, своїми солдатами. Для вас це буде катастрофа, для вас це буде другий В'єтнам. Ви, може, почнете перемагати в силу технологічності. Але у вас люди коштують набагато дорожче, ніж росіяни. Це вони можуть класти там десятками і навіть таблички не вішати. В Америці це завжди буде питання виборців, а кого хрена ви туди поперли, що там Америка забула. Да, ми воюємо, ми дійсно послабляємо вашого стратегічного конкурента. Бо навіть тільки Донбас, який у нас наша рана, там 3 мільярди в рік просто уходить в землю для того, щоб субсидіювати ЛДНР. Плюс окрема сума йде на Крим, бо всі ці регіони дотовані. Міст вклалися, зараз у них опрісняти воду треба. Тобто це великі гроші, які йдуть фактично в землю і не дають доданої вартості. І ми за цим жертвуємо, бо насправді Україна має тримати 50-тисячну угрупування на Сході, Україна має витрачати на озброєння набагато більше, врешті-решт держава в сенсі навіть в стані неоголошеної війни має зовсім іншу логіку, ніж коли всі сили там в економічний добробут інвестуються. І тому, напевно, на часі ставити питання про те, що ми, звичайно, ми партнери, чи ми ваші, мовно кажучи, палка, якою б'ють росіян. Палку не шкода, тут трісна візьмемо на лоб. Якщо ми все ж таки в якихось партнерських відносинах, то давайте і говорити про партнерські. Розмір цифр я вам назвав. Хіба ми гірше Афганістана чи Ірана? Думаю, по кількості населення, але наш внесок більший. Тобто ми, як мінімум, американців тут ніхто не стріляє, не робить на них засідки і не палює на них, як в Багдаді чи там десь в Кабулі. Відповідно, 3 мільярди на рік – це от 3-4 мільярди. Це якраз те, що вони дають своїм стратегічним союзникам на підтримку суто по оборонним бюджетам. Це без будь-яких гуманітарних проєктів. 3 – це Ізраїль, 4,5 – це Ірак, Афганістан. З іншого боку, ми знову маємо згадати, що ні Америка єдиний світ. На сьогодні об'єктивно в Україні велику зацікавленість мають британці. Вийшовши з ЄС, вони відновлюють свою імперську парадигму, вони шукають країн, які їм зрозумілі, з якими збігаються стратегічні геополітичні інтереси. Звичайно, на відміну від американців, британці ще пам'ятають, що таке Кримська війна, де вони брали безпосередню участь. Вони пам'ятають, що там Другу світову, тут і американці, де ми були союзниками. І їм дуже цікава ця гра, бо на відміну від континентальної Європи, вони ніяк не залежні в економіці від Росії. Здається, 3% товарообіг з Росії, тобто це ні про що, можна їх відмінусувати в разі чого. Плюс всі ж заручники олігархи сидять в Лондоні, тобто тут з британцем навіть краще, вони мають інструменти впливу. Туреччина. Знову ж таки, ми бачимо, що є Крим нас в певному сенсі об'єднав. Очевидно, я підозрюю, що Ердоган бачить трохи по-іншому далеке майбутнє Криму, бо українці певні, що історична справедливість – це відновлення статус-кво там
91-го року. Підозрюю, що турки думають, що це відновлення статусу КО десь 1700 року, до того, як Російська імперія забрала Крим. Але є проста логіка. Ворог мого ворога – мій ворог. Тобто і тут ми маємо, пам'ятаючи, що кримських татар більше живе в Туреччині, ніж в Криму, що так історично склалося, що за всіх наших історичних конфліктів на сьогодні кримські татари – великі спільники українців там, в межах української держави і поза нею. Чи не треба розігрувати цю карту? Треба розігрувати цю карту і пам'ятати, що тут Туреччина плюс Україна – це майже російська, ну, не по економіці, але по населенню ми вже будемо близькі. Наші 40 мільйонів, які нам декларує Держстат, плюс їхні 80 – це, ну, в Росії 140, а то це вже 120. Тобто це щось, що можна порівнювати. Плюс ми бачимо, що Туреччина завдяки, знову ж таки, доволі авторитарному стилю правління Ердогана вийшла з постачання ширпотребу, текстилю, да, якихось там от речей, якими вона заливала Європу доволі давно, на серйозного технологічного гравця. Ми побачили Байрактари, це state of art, тобто такі от найсучасніші безпілотники. Ми бачимо, що Ердоган зараз заклав завод, який хоче виробляти власні автомобілі. Знову ж таки, з Україною було б дуже цікаво робити спільні авіаційні проекти, бо наші рештки оцих школи Антонова, тобто Мотор Січі, або ще не всі роз'їхали, щось збереглося. Це абсолютно наш природній партнер. Бачу, що наші інтереси збігаються з Кримом, там треба буде домовлятись окремо і шукати формули, напевно, збільшення участі, як мінімум, татар в управлінні майбутнім звільненим Кримом, щоб було цікаво обом сторонам. Ізраїль. Знову ж таки, це дуже впливовий гравець в світі, дуже невеликий чисельно, бо там, здається, з 6 мільйонів ізраїльських громадян 5 євреїв. Тобто, ну, так, Київ, коли під час найбільшого напливу населення. Але це дуже технологічна, дуже фінансово потужна структура. І коли у нашій там праві виходять під ізраїльське посольство і вимагають покаятись в Голокості, можливо, можна говорити, якщо досліджувати, що серед прізвищ керівників НКВС, які знищували там український визвольний рух, було непропорційно багато єврейських прізвищ. А це правда історична, це є дослідження там нашого історика Білоконя. Але якщо ми думаємо не про минуле, а про майбутнє, то, власне кажучи, ми маємо розуміти, що з впливовими людьми треба, як мінімум, шукати спільні інтереси, а не точки розбіжності. Думаю, ні у кого не викликає сумніву, що Ізраїль, особливо єврейська діаспора в світі, це дуже впливова, потужна і грошовита сила. Це не значить, що під них треба лягати, чи знову ж таки сказати, робіть, що хочете, як у нас там робить ізраїльська розвідка, Масад там вивозить своїх палестинських якихось опонентів. Це не є хорошо, це не є красиво, бо коли ви просите і кладете на стіл докази, да, ми маємо видавати, напевно, як гарні партнери і сусіди. Коли ваша розвідка, і турецька, до речі, теж поводиться тут, як у себе вдома, це говорить просто про дуже велику слабкість держави. Індія – невідкритий ринок, дуже динамічний ринок, ринок, який розвивався до пандемії, там, до 11% росту ВВП на рік. І ми бачимо сьогодні, от ми зайшли коли в фармацевтичну галузь, от, цей Serum Institute, який виробляв і виробляє ці вакцини, які приїхали в Україну, це 60% світової вакцини. Це насправді абсолютний гігант. І замість того, щоб збудувати відносини, що роблять в Україні 18 тисяч індуських студентів в медвузах? Їх так вирішили видаїти, їм продавали по 20 тисяч, ці нав'язували страхування, щоб, ну, директора проявили ініціативу за місяць, не за рік, да, 20 тисяч, да, ну, якщо доїхав до України, гроші ж має, напевно. Що вони просто, це дійшло до державного рівня, і вони поставили хрест на 3 чи 4 українських вузах, тобто, зокрема, це Одеський медичний вуз, Київський Богомольця. Ми що, такі багаті? Слухайте, вони приїжджають, везуть гроші. Для них це дуже гарне відношення, ціна, якість. Тобто медична школа ще зберіглась, можна їхати в Америку, ну 100 тисяч в рік заплати. В Україні, напевно, там, для іноземців пару, 2-3 тисячі, я не знаю точної ціни. І щоб якийсь ректор заробив собі, перепрошую, на черговий автомобіль, ми втрачаємо стратегічних партнерів, бо це дуже цікава сфера, де ми могли співпрацювати. IT. Бо там, де індуси сильні, і фармацевтика. Тобто у нас ще залишилось, слава Богу, на відміну від авіаційної галузі,
фармацевтично не вбили, там, ми маємо Дарницю, ми маємо Фармак в Києві, ми маємо там Лекхім, в принципі, щось ми ще виробляти можемо. А якщо хорошо інвестонуть, то можна ще відродити якусь школу. В Радянському Союзі це була сильна школа, побороли віспу, побороли чуму. Тобто, насправді, якраз медицина, особливо в інфекційних захворюваннях, була розвинута. Ми бачимо, чому росіяни зробили супутник. Бо школа просто не вбита. Можна говорити, що завгодно політично. Якщо ми відкидаємо політично, відкриваємо один з найповажніших медичних журналів The Lancet, ми бачимо, що супутник довів свою ефективність на рівні 92%. Те, що вколюють зараз українцям, на рівні 70%. Тобто Pfizer і Moderna, які дуже складні логістично, бо їх при дуже низьких температурах возити, 96. 94-96 – це дуже невелика різниця. Тобто, знову ж таки, Індія – безумно цікавий партнер і безумний. З одного боку, це величезний ринок для наших товарів, бо 1,3 мільярда, дай Бог, щоб його задовільнити. В іншого боку, у нас є як мінімум дві сфери, абсолютно очевидні для нашої співпраці – IT і фармація, ну і медична сфера, де ми досі вчимо індусів, їм є чому тут повчитися. Про Китай вже згадав, тобто, даремно Китай, якщо ми беремо в розрізі країн, на сьогодні є найбільшим партнером України. Очевидно, треба відкласти ідеологію, тобто це мухи окремо, котлети окремо. Для Європейського Союзу, який є осередком конституційної демократії, найбільший штат, це ж не заважає залишатися демократичними, ліберальними, поважати права людини. І в той же час, хто головний торгівельний партнер Європейського Союзу? Китай, made in China. Відповідно, ця прагматичність потрібна нам. Ми бачимо, що Байден, ще не зайшовши на президента, але вже вигравши вибори, кричить: «Китай наш ворог, не давайте його спільно об'єднатися, мочити». Що роблять в цей період між виборами і інаугурацією? Європейський Союз підписує з Китаєм угоду про базову угоду, таку про захід взаємних інвестицій, розуміючи, щоб американці не встигли натиснути. Бо за демократію ми разом з Америкою торгувати ми будемо з Китаєм. Чому? Бо це вигідно. Бо насправді, коли ти не можеш заробити гроші, ти стаєш апріорі слабким. З інших, напевно, нам було б цікаво Південна Корея. Тобто, крім того, що це дуже потужна економіка, це ще ж успіх, як з третього світу потрапити в перший, причому в дуже складній ситуації, після там руйнівної війни, бо Корейська війна була найбільшою за кількістю жертв після Другої світової. От після 45-го року це найбільш кривава війна. Це як всупереч порадам міжнародних фінансових інституцій, бо це відома ситуація, що пан Чон Хі приїхали, йому порадили МВФ тоді розвивати легку промисловість, а він хотів побудувати сталеливарний завод. Ні, це дуже важко, у вас хорошо виходить шкарпетки в'язати, умовно кажучи. Робіть, світу потрібні ваші теплі шкарпетки. Ну, я жартую, але йшлося про випуск тканин. І насправді, от тільки вольовим зусиллям і проявивши лідерські якості, вони побудували на той час один з найсучасніших сталеливарних заводів, зробили заявку. А потім що ми бачимо? Автомобільна промисловість, якщо спочатку всі сміялись там з Kia і Hyundai, то сьогодні там Kia, Hyundai, SsangYong абсолютно конкурентні машини по ціна-якість. Більш того, оскільки це не акціонерні товариства, де безліч акціонерів, яким потрібно, ну, давайте нам гроші, чим швидше, тим краще. Тобто це сімейний бізнес, який може інвестувати вдовго. Врешті-решт, ми бачили якось в Україні, навіть як змінився дизайн між першими хюндайками, там, тусанами, які приїхали зараз. Чому? Бо вони просто перекупили дизайнера у Audi, яка була безумно красива. І це говорить техніка побутова. Ми ж бачимо, що сьогодні фактично корейці витіснили чи не всіх з цього ринку. Там Samsung і LG просто домінують на цьому ринку. І врешті-решт Корея стала номер один будівельником торгівельного флоту. Якщо ми втратили там будь-які потужності з будівництва флоту, і навіть наші там кораблі для військових маленькі будуть будуватися в Британії, то корейці навпаки з нуля зробили номер один індустрію по мирному торгівельному флоту. Тобто ви ж уявляєте, скільки доданої вартості в кораблі. Тобто це живий острів, там електроніка, метал, механіка. Я важко уявляю, але це просто фантастична додана вартість. І думаю, в цьому плані ми з корейцями ми не маємо жодних конфліктів, але дуже зацікавлені в співробітності, тим паче, що у нас є там багато сировини, напевно, яка цікава якісь рішення.
Ну і, звичайно, в Європі, знову ж таки, треба з одного боку пам'ятати, що є бюрократи в Брюсселі, але з іншого є безпосередньо національні інтереси. Ми бачимо, що, скажімо, централізація закупівлі вакцин дала величезний збій. І якщо це там провал, який дуже критикують, якщо британці, які встигли вискочити в ЄС, вже прищепили біля 20% населення, то в ЄС там в районі 10% коливається. А найбільше, знаєте, яка найбільший рівень вакцинації в Європі? Сербія. Сербія, яка підійшла дуже прагматично. Там була дуже цікава картинка. Вийшли прем'єр, міністр охорони здоров'я, міністр внутрішніх справ і президент. Президент прищепився Pfizer, міністр внутрішніх справ, який великий русофіл, прищепився Спутником, прем'єр-міністр прищепилася оцією, що у нас AstraZeneca, і врешті-решт міністр охорони здоров'я, ну як останній в ієрархії, китайський прищепився. Але факт той, що на сьогодні дуже небагата Сербія показує приклад Європі, бо котлети окремо, а мухи окремо, тобто треба спасати населення. Відповідно, Україні, я дуже сподіваюся, що вона зробить ці уроки і дійсно, не піддаючи сумніву наш там магістральний вибір, що ми частина західного світу, розуміти, що навіть західний світ дуже сильно диверсифікувався. Бо з одного боку, західний світ – це така ліберальна модель, там, як класика там, Німеччина, да, де вона працює, де дійсно всі права. З іншого, західний світ охоплює дуже доволі авторитарного Орбана. Не менш авторитарного, а таке авторитарного Качинського. Ми бачимо, що швидше навіть в Європі, там, в Іспанії, праві стали користуватися дуже великою популярністю. Знову ж таки, повторюсь, що той рух нещодавний, це рух як на, ну, таким більшому втручанні держави. На днях провели в лютому провели опитування, опублікували на днях. Дві третини європейців виступають, повторюється, безумовний базовий дохід. Тобто, тільки тому, що я ваш громадянин не живу, тут дайте мені енну кількість грошей. Всі ми експериментували в Фінляндії, це єдиний, хто пробували прокатати, 600 євро, тобто на місяць там пробували. Ну, краще, ніж нічого, а для українців взагалі це було б виходом. І тепер ми переходимо, власне кажучи, окей, зрозуміло, треба бути суб'єктним, треба розуміти свої інтереси, треба навчитися їх відстоювати, треба бути партнером, а не інструментом чужих, тобто великих сил в цьому світі. Але як до цього прийти? Тобто, пам'ятаєте, як в тому анекдоті «Сова, чудові поради», а як нам виростити ці голочки? Я не тактик, я тактичними питаннями не займаюся. Так от це головне питання для України, як нам дійсно стати, повернути, ну точніше набути, бо ніколи ми не були такими сильними суб'єктами, можливо, в кращі часи Кучми. Як нам дійсно стати, щоб ми могли, якщо не диктувати, то як мінімум змусити наших партнерів враховувати наші інтереси і наші вимоги. І тут дійсно немає іншого рецепту, як певна консолідація країни. Консолідація, тобто, коли ми між собою можемо сперечатись, іноді до хрипоти в горлі там, скільки нам треба втручання держави в економіку, який відсоток ВВП доцільно розподіляти через бюджет, тобто там до 30 дуже ліберальна демократія, чи там більше 50, як фактично соціалістична система в скандинавських країнах, там більше, там зараз здається 42 в Україні. Чи нам потрібна президентська чи парламентська система? Але назовні ми маємо виходити цілісним ядром. Тобто, мене колись дуже вразила моя американська знайома, і знову ж таки був для мене великий урок. Вона така, я не республіканка, що уряд не має втручатися в бізнес, взагалі кожен має, заслуговує на свою долю, тому от оборона, там якась безпека, але далі не лізти в наше життя. І вона страшно була проти Обами на виборах, коли його вибрали 2006-го, здається. Та вона казала, що він комуніст, він принесе, він б'є Америку, і взагалі це кінець. І от я так слухав, я дуже спокійно стався, я так не думав. Врешті я ж кажу, Джоні пишу, коли обрали Обаму. Ну що, Америці, капець? Ні. Ну, а що з Обамою? Так же його будеш ненавидити? Ні, говорить. Це був дуже мудра фраза. Це був не мій кандидат, але це мій президент, оскільки я американець. Бо кандидатом він був від частини американців. Як він став президентом всіх американців.
І це така хороша наука. Я подумав, що нам би так навчитися, бо зрозуміло, сама конкурентна демократія – це про те, що кожен підтримує своїх кандидатів, своїх представників в парламент або на президентську посаду. Але якби навчитися, що коли вибрали і виграли чисто, то насправді, да, такі правила гри на 4 роки, тобто на 5 в Україні. Да? Тобто це президент всієї України. Може, це не означає, що ініціативу не треба критикувати. А дуже чітко треба відділити, коли ти критикуєш певні вчинки, певні рішення. І вони їх мають критикувати, це дуже здорово. Питаєш, президент мудак, а чому він мудак? Ну, тому що він там незалежний. Янукович, Порошенко, Зеленський, да? Тому що він такий, він мені не подобається, я за нього не голосував. І ось в цьому проявляється мудрість, бо насправді ми іншого легітимного, ну тобто іншого президента чинного в Україні немає там і не було там певний час. Можна не любити там, як Петро Порошенко чи там хтось робив, але коли президент чи парламент не переступає якусь червону лінію, межу, от як Янукович, коли почав просто зачищати Майдан. Це один символів державності, підважуючи його, ми підважуємо, власне кажучи, всі ми стаємо. Коли дивишся зовні, це виглядає доволі смішно. І несолідне, я б сказав. Отже, що, як нам консолідувати? Тобто, насправді, в Україні закладені, це моя улюблена тема конституційна, в нашій конструкції, в державній архітектурі ціла низка речей, які нашу енергію, здорову енергію, ми ж дуже здорова нація, ми весь час пробуємо, кипімо, сперечаємось, тобто, ми не схожі на старих, які махнули рукою, аби не гірше дожити це життя. Тобто, енергії у нас вистачає. А чому вона йде на саморуйнування? Чому, скажімо, там суперечка щодо правильних меж локдауна замість дискусії, знаходження оптимального чи компромісного рішення приходить, що мер показує, перепрошую, середній палець президенту і говорить, я скасовую локдаун там, в Черкасі, пам'ятаєте, Бондаренко. А президент в прямому ефірі говорить, я тобі вітання передаю від Баканова там, і МВС. Це руйнує, бо в чому хороша державна конструкція? Для мене є такий образ, ну всі ви уявляєте, маєте машину, ніхто з нас там не є великим інженером автомобільним, але всі уявляють, як працює двигун внутрішнього згорання. Там трапляється куча вибухів, тобто сприскується пальне, воно підпалюється, воно вибухає. І от правильна конструкція мотора перетворює вибухи, які по суті є руйнівними, в нормальну їзду, в плавну їзду по заданому напрямі. І оце, власне кажучи, і є правильна конструкція держави, коли ця енергія, люди різні, вони сперечаються по багатьом питанням. І це нормально, це ознака, знову ж таки, здорової демократичної країни. Як каналізувати цю енергію, щоб вона не розривала країну, а навпаки задавала їй таку динаміку і динамічний рух вперед. Я думаю, тут от є кілька питань, ми обов'язково перейдемо до місцевих еліт, тому що місцеві еліти дуже важливі. Чому важливі? Бо це одна з небагатьох точок суспільної легітимності. Що я маю на увазі під суспільною легітимністю? Це довіра громадян. Бо ти не можеш керувати державою, як і будь-яким, якщо не існує довіри. Якщо у тебе 20, ну максимум 30% тих, хто не виконує, не дотримується правил і взагалі вважає, що він самий розумний, то ти, да, можеш через поліцію, НАБУ, СБУ змусити їх, і там частина сяде, частина буде боятися. Але коли у тебе зворотня пропорція, 70% не хочуть дотримуватись правил, бо не розуміють, чому вони такі, не вважають їх справедливими, не вважають, що ті, хто ці правила встановив, мав право їх встановлювати. А тільки 20 чи 30% готові їх виконувати, жодної поліції, СБУ і інших не вистачить. І тому так важлива суспільна легітимність. Можна на штиках, як казав Наполеон, дуже легко сісти на трон, сидіти дуже незручно. І тому, коли я сьогодні там показував в університеті графік, нещодавно дослідження, тобто ми бачимо, що в місцевих громадах мери, депутати місцевих рад, тобто місцеві еліти, по суті, мають приблизно вдвічі більшу рівень довіри, а часто він навіть уходить в позитив, ніж центральна влада, в якій всі, навіть президент, більш-менш популярний, як інше. Тобто Конституційний суд і інша судова система в цілому. Мінус 60% баланс довіри-недовіри. Це значить, коли ми з мінуса, тобто 80 і 20 десь, да? 80 мінус 20 буде 60. Парламент – мінус 60. Уряд – мінус, ну, в районі, тобто вони там на відсотки. У президента трохи краще, але він теж в мінусі. Немає того, кому довіряють. А коли не довіряють, да, він, значить, за себе, він свою лінію гне, а я за себе. Тобто починає розсипатись оця каркас державності, як такої, як політії, як спільний республіки, спільної справи громадян. І тому чому є
не скрізь, але чому є історія успіху на місцях? Бо дійсно, ми бачимо там, де мери стали справжніми лідерами і працюють, як мінімум, не тільки на власну кишеню. Ну, у вас тут не так далеко є, там, мій товариш вже років 15, да, більше, мер Тростянця, невеличке містечко на Сумщині, на південній Сумщині. Ну, я пам'ятаю, яким він взяв Тростянець, а зараз приїжджаєш, так, відкриваєш очі, думаєш, ти десь в хорошій Польщі, чи ти на Сумщині, да, тобто. Є історії успіхи там в Чорткові на Західній Україні, є непогані, от, навіть у Дніпро з великих міст, тобто, чому? Чи Кернес? От покійний Кернес, там його можна критикувати з багатьох позицій, але те, що в Харкові стали жити комфортніше і краще, ну це просто факт. Я пам'ятаю, я говорив з канадійцями, це канадійські депутати, які їздили в Харків там по якимось справам, і вони поставили послу, а чому ми даємо гроші Україні? Я не поняв. Ми були в Харкові, там краще, ніж в Торонто. Ухоженіше, ну, очевидно, їх возили правильними дорогами, але це от враження людей, які прожили в хорошій демократичній країні, там Канада набагато комфортніша за Штати. І оця от легітимність місцевих еліт – це те, що, безумовно, нам треба не на конфлікт, бо вони відчувають підтримку громадян, ідуть на центральну владу, яка має більше формальних повноважень, але менше суспільної легітимності. І це провокує конфлікт. Там, за мною люди, за тобою закони і поліція, за мною люди і підтримка людей. І це дає можливість бадатися, тільки держава від цього не дуже добре, від цього бадання. Відповідно, що в нас є проблема? Є проблема перша. Тобто, незрозуміло, хто в державі головний. Да? Люди доволі прості, вони мають розуміти, кому ми дали цю країну покерувати. Всі в Україні думають, що президенту. Ну, в принципі, в цільній системі координат правильно. Що президент говорить? Ой-ой-ой, так, це уряд, це парламент. Це Конституційний суд. І ми не бачимо, а хто? Тобто, як стрічки перерізати, це я. Хоча які він має стосунок до стрічок там на місцях питання. Перше питання для інфантильної, для молодої демократії має бути зрозуміло, хто за кермом. І тоді є можливість сказати, чувак, ти класно нас привіз, давай на другий термін. Або навпаки, слухай. Вийди з кабіни, навіть коли ще не закінчився. Ти такий, ти везеш, ти на червоне світло проскакуєш, аварійні ситуації створюєш. Якби нас уже трясе, от нас просто хочеться нудить від цього. Це ж логіка демократії. Ми вибрали, да, в демократіях часто помиляються. Це точно не система, яка забезпечує, що завжди беремо краще. А це можливість виправляти помилки. Це її головна перевага. Ми то обрали, висадили, поміняли водія. Друге питання. Тобто в цьому контексті нам дійсно потрібно збалансувати оцю легітимність місцевих еліт і формальні повноваження влади. Я довго думав, як в Америці півроку там з колегами над цим моделювали різні. Мені здається, що ідеально зробити верхню палату парламента, в якій би були представники не регіонів, бо регіони в Україні це поняття настільки розмите, а саме місцевих громад. Сьогодні 1500 ОТГ, чи вони вже просто ОТГ, да, тепер називаються, територіальних громад. Дайте великим містам, якому 100 тисяч плюс, по одному представнику, а маленькі нехай рятуються там. Тобто за 4 роки чи 5 років термін цього верхньої палати всі прийдуть. І тоді ми отримуємо перше, наверху буде така тверезість, бо на відміну від професійних політиків таких, що цікавить політиків? Те, що мобілізує маси. Мовний закон, поніслися. Там, НАТО, Росія, агресія – це важливі речі, але люди живуть вже на 90% не тим. Люди треба, щоб тепло було в домі, щоб вода лилась з крани, щоб сміття вивозили, щоб дороги робили, щоб садки працювали, щоб в школах навчали, щоб в лікарнях лікували. У мене був досвід, я 5 років віддав там медиками, добровольцями на фронті. Спочатку привозимо з Західної України там спадкоємців бандерівців, вони щирі, і починає скрізь десь станиці Луганська. А бандери, а мова, а там були такі, лікар пише українською приписи, там перевертають лабораторії. Не розумію таким червоним олівцем. Але потім виводимо тему на більш практичні речі. Виявляється, що станиця Луганська, там невеличка якась надвірна на Закарпатті, мають на 80% ті самі проблеми, їм те саме болить, які я назвав. І ця здорова тверезість така, прагматичність місцевої влади буде дуже корисна в нашій системі координат. А з іншого боку, це цю енергію і легітимність мерів і місцевих влад
легітимізує, каналізує. Тобто замість конфлікту там, з президентом, що ти сказав, буде локдаун, а я скажу, не буде. Хлопці, ви берете участь в ухваленні рішень через верхню палату, називаємо її Сенат чи там, палата громад, неважливо. Ви вже частина від влади і ви відповідаєте за рішення, які ухвалили. Не треба робити фронту. Вон там, домовляєтеся, там ви сидите, всі мери. І ви ухвалюєте, тобто, як правило, верхня палата – це не та, яка ініціює законодавство, але яка дає добро, тобто нижня в більшості країн ініціює. Але поки верхня не скаже, окей, це гарно, поки вони не знайдуть компроміс, далі не проходить. Ну і плюс, як правило, з нею погоджують кадрові рішення. Це дало можливість співпрацювати і знаходити взаємоприйнятний компроміс між центром і регіоном, судами. Що робити з судами, бо ми бачимо, навіть коли таких неоднозначних осіб, як там Стерненка, засуджують, ми бачимо, як скупає суспільство. І це природне, бо ті, хто вбив Катю Гандзюк, там 6,5 років максимум, особлива група осіб, особливо такий дуже брутальний спосіб, вона помирала в муках, моя невістка просто працює в опіковому центрі, це дійсно страшна смерть. І той, хто наніс легкі тілесні ушкодження, я не виправдовую, тобто я не прихильник цих розборок в смітниках. Але чувак живий, тобто ніякого каліцтва, ніякої інвалідності. Да, тобто якесь покарання має бути, бо, напевно, не можна гумом сам, пістолетом стріляти по ногам тільки тому, що він думає по-іншому, і навіть якщо він сіє там переконання. Але за вбивства 6,5, а за легкі тілесні, яким кримінують як розбій, але розбій за кримінальним кодексом, це з метою, він починає стаття, з метою заволодіння чужим майном. Тобто, виходить, мета була, вони викатили 500 гривень на бензин, щоб 300 вкрасти. Крейзі. Ми бачимо цю несправедливість. Тобто, велика проблема, що зробити з судами. Досі нас Захід вчив, що чим незалежніше суди, тим краще. Але згодом вони стали незалежні від влади, незалежні там, від парламенту, президента їх призначає, незалежні від закону, а потім власної совісті. І виявляється, що якийсь Портнов, який ніхто в цій офіційній державі, має більше впливу, ніж ці. Можливо, навпаки, треба, щоб вони залежали від тих, кому ми даємо владу, бо в Америці, в демократичній країні, 240-річною традицією, будь-який суддя федеральний, бо місцевих обирають, може бути підданий імпічменту. Парламент збирається і спеціальні процедури розглядає, і на відміну від президента, кілька разів імпічмент був доведений до кінця. Бо як виходить у нас з товаришем Тупіцьким і кампанії, вхід можна, а з виходом ніяк. Тобто він просто суперзахищений, бо не можете ніяк звільнити, може, перепрошую, на голову помочитись, і йому за це нічого не буде. Друге питання, бо воно для суспільства дуже гаряче, дуже горить, дуже третє. Держава і бізнес, слухайте. Щоб злетіти, треба вскинути весь баласт. Бізнес – це єдиний, хто дає цій країні додану вартість, створює робочі місця, створює національне багатство. Коли ми будемо багатими, напевно, можна весь стригти, коли не розжили, на них багато шерсті, можна і побільше. Але коли голі босі обмежити, і це Грузія чудово зробила, там 30% ВВП перерозподіляти. І ми знаємо, що от є в арифметичній цифрі, там, на 10 років зробіть цей мораторій, більше не стріжіть, бо помруть овці, взагалі буде голодно. Правильно? І такі рішення, тобто, знову ж таки, треба закласти на якомусь, знаєте, суспільному договорі. Так, щоб парламент не міг їх змінити тільки тому, що вони не з тої ноги встали, тобто вони ліві чи праві. Тобто, щоб дійсно, напевно, укласти на референдумі, щоб ці правила можна було змінити, але щоб їх треба змінити було важко. Про такі речі можемо говорити там, знову ж таки, ну це я вже зайду зараз в свої дєбрі улюбленого конституціоналізму. А армія, знову ж таки, що є, ще одна річ, що є головною гарантією права і свободи? Закон, ну їх можна завжди обійти. Суди, суди ми бачимо, далеко не гарантують навіть справедливості. Президент, навряд чи Київ далеко, там Бог високо. І в американській конституції ми відкриваємо другу поправку, і для мене вона дуже актуальна. Там написано «Well organized body of the militia» в перекладі «Добре організоване тіло, ну там, орган, да, народного ополчення». Що це значить? Коли нам говорять, що в Америці дозволені там зброя для того, щоб захищати своє майно, це правда, але це не основна мета. Якщо ми просто читаємо другу поправку до конституції, ми бачимо,
що це гарантія прав і свобод людини. Бо якщо влада заходить дуже далеко, люди збираються зі зброєю, тоді вже зі зброєю, і скидають цю владу. Фактично це право на повстання, причому право на повстання в найсерйознішому і радикальнішому вигляді, бо це добре організоване тіло народного ополчення. Народне ополчення входить не з кульками, а з автоматичною зброєю. Це дає можливість, дійсно, влада завжди зупиняє, бо вони знають, що як тільки буде відчуття, що влада зайшла надто далеко, то їх зупинять громадяни. Ні суд, ні Національна гвардія, ні там поліція, а, власне кажучи, громадяни, які мають на це право. Да, в Україні є багато проблем, але ми всі знаємо, що от кримінали, якщо треба, знаходять зброю без проблем. Тобто знаходять, яку йому треба, та ще й не відстріляну, тобто потім проблема знайти, з якої зброї стріляли, чи хто власник цієї зброї, якщо вона крадена. В Україні дуже багато людей пройшло через фронт. Їм довіряли зброю, вони один одного не побували, хоча були дуже прикрі винятки. Напевно, з якимись обмеженнями, ті, хто проявив себе там, воював, чи служив в правоохоронних органах, дійсно засвідчив, що він достатньо дорослий, щоб вміти користуватись, як мінімум. Я не думаю, що автоматично треба вводити, але як мінімум короткоствол. Дайте людям цю зброю. Бо коли от як Янукович зайшов до НАТО далеко, що спровокувало протест? Ну, не європейська ж інтеграція. Коли всі ми побачили в прямому ефірі, як побили цих дітей ні за що, ні про що, з особливою жорстокістю. І кожен зрозумів, що там може бути син чи донька. Вони б наступного дня роз'їхали з цього Майдану. І тоді в Києві з'явився мільйон на вулиці. Тоді дійсно стало зрозуміло, що терпець увірвався. Але якщо б той же Янукович знав, що цей мільйон вийде зі зброєю, зі своєю офіційною зброєю, він би, напевно, 10 разів подумав, ніж давати зелений світ тоді Клюєву і Захаровченка робити таку провокацію. Це дуже важлива річ, і для України вона дуже актуальна. Бо на сьогодні в 17 статті ми маємо проблему. У нас досі захист вітчизни монополізований Збройними силами України. А Збройні сили ніколи б не воскресли, якщо б не було добробатів. А добробати всі, там, при всіх питаннях, їх далеко не ідеалізую, але той, хто дав поштовх до захисту в 14-му, це, звичайно, ці хлопці і дівчата, в яких було великий дух і дуже мало вмінь. Досі вони по 17 статті Конституції говорять, що будь-які непередбачені законом збройні формування заборонені законом, тобто і криміналізовані. Як не прикро констатували, на 7-му році війни це незаконні збройні формування, які політична воля втримує якби, від кримінальних переслідувань їх саме як учасників добробатів. І оці речі назріли для суспільної дискусії. Нам дійсно потрібно подумати не тільки як і не стільки, як поміняти водія в машині, тобто чергового президента, черговий парламент, а як поміняти конструкцію машини. Бо є проста логіка. Якщо мене посадити в Теслу, а поруч в Ланос посадити Шумахера, я в нього виграю. Не тому, що я краще всіх вважу. Тому що конструкція Тесли настільки краща за конструкцію Ланоса, що не треба бути генієм, щоб обігнати, мати всі шанси виграти ці перегони. А ми весь час шукаємо місію, який зможе в ручному режимі, тобто встановити справедливість, відновити економіку, забезпечити добробут, побороти корупцію. Ми маємо шукати тих інженерів, які створять правильну систему, правильну конструкцію, яка буде забезпечувати, зокрема, від президента, прем'єра чи депутата-дурака. Люди такі, які є. Медісон, батько американської конституції, у нього чудова фраза – люди не ангели. І от розуміння, що люди не ангели, дозволили їм зробити таку прагматичну конституцію. Вони виходили, дуже тверезо дивились на людину з її гріхами і величі одночасно, тобто, як казав Достоєвський, поєднані неби, дві безодні, верхні і нижні в людині. І цей прагматичний підхід і бачення до людини стало створити, от, як це називають, знаєте, є такі відбійники на трасі. Бо, по суті, Конституція має поставити відбійники. Поки ти за них не виїжджаєш, ти можеш їхати в лівому ряду швидко, можеш ледве повзти в правому. Тобто, але ти можеш маневрувати або їхати рівно. Це все політичні питання. Це дійсно є чистою політикою. Тобто ти маневруєш. Але ти знаєш, що ці рамки зайняті, якщо ти почнеш за них виїжджати, буде аварія. Ці рамки, на жаль, в Україні не встановлені. Тобто, як правило, тим паче виграє той, хто грає не по правилам. Да? Ну, слава Богу, на Беню сьогодні санкції ввели. Може, це буде початком нової України, коли той, хто грає не по правилам, програє. Це ж його фраза, що життя великий супермаркет. Бери, що хочеш, але в кінці каси. Схоже, він до своєї каси дійшов. І тому я вас пропоную місцеві еліти, які найбільш зацікавлені сьогодні в розвитку.
країни. Бо центр висмоктує ці соки, оці от монополії централізовані, типу ДТЕК, типу там це в енергетичній сфері, в кількох ще сферах, які просто через податки, через субсидії, що таке субсидії. Ти забираєш гроші з усіх і роздаєш дуже обраним. Вони дійсно знекровлюють Україну. Тому що я жив багато, я жив, вчився в Британії, двічі по року жив в Америці, в Німеччині колись студіював. Насправді у цієї країни фантастичний потенціал. Там, де нам дали розвинутись, там, де не давили. Від кав'ярень, ресторанів, банкової системи, от електронний банк. Це просто небо і земля. У мене в Британії гроші з мого рахунку поточного на мій рахунок картковий в тому самому банку. Три дні ходили. Я говорю, за чому? Ми перевіряємо, чи ви їх не відмиваєте. Тут ви знаєте, що ти не встигаєш в касу занести кеш, що вони вже пікає, що воно у тебе на карці. І тому нам треба не бити там, не посипати голову попелом, говорити, у нас нічого не вийде, ми такі, що нашу історію тільки збром читати. А дійсно, знайти оці свої точки опори, зробити висновки, що 30 років ми прожили, дуже непростого життя. Ми чогось досягнули. От ми сьогодні ходили тут по полтавським там кав'ярням, ну це дійсно, я в Америці повернувся менше років тому, я на 80-тисячне місце знайшов один італійський ресторан, де можна було жерти без наслідків для шлунку. Один на 80 тисяч населення. Ну, може, їх було кілька, я не всі знав. Ну, це не точно не Україна, де просто рай гастрономічний. Від простого до складного. Напевно, нам треба, от, знову ж таки, є якісь у нас точки, щось треба зберегти, спробувати відродити, якщо воно ще живе, як там високотехнологічні галузі. І знову ж таки, правильно побудувати державу. Бо без держави, на жаль, все це вмирає. В анархічному суспільстві, в суспільстві, де немає цих дороги не прокладені, відбійники, де повний оффроуд, на жаль, не працює. Це хорошо, виділяє адреналін, це дуже гарно іноді покататись, але це точно не працює в довгій перспективі. Тому, я думаю, місцеві еліти – це дуже цікаво. І те, що виник запит на якісь глибші розмови, говорить, що ми можемо починати мінімум консультуватися, говорити, де та модель держави. Не де той президент, який всіх врятує, а де та модель держави, яка дасть вам можливість і нам всім реалізувати свій потенціал. Які функції держави потрібні? Очевидно, це оборона, очевидно, це якась медицина базова, бо бачимо, що з такими епідеміями ніхто сам не спорається. Очевидно, це лобіювання на зовнішніх ринках, бо це відкривати ринки, тобто і укладати угоди, де зменшуються бар'єри входу. Очевидно, це якісь стандарти, бо якщо в кожній розетці десь буде 127, десь 220, а десь там 50, то це нічого не буде працювати. Освіту дуже. Освіту, знову ж таки, я більше віддам на відкуп регіонам. Тут я більше американець, тобто, напевно, держава має заснувати кілька університетів, профундувати, які потраплять в топ-100. Бо соромно, в Україні велика держава з хорошою традицією, хорошою науковою традицією, нагадаю, що в КПІ знайшли перший протокомп'ютер, тоді вони називалися автоматичні системи управління на європейському континенті. Тобто, в Харкові перший атом розщепили на континенті, там в Харківській, тоді був Український фізико-технічний інститут. Тобто якісь були прориви світового плану. Ландау, лауреат Нобелівської премії, саме в Харкові виріс науковця світового рівня. Але в силу нашої бідності і розпорошеності оцієї, знаєте, коли масло дуже тонко розмажеш по хлібу, то ти не відчуваєш смак масла. Знову ж таки, маленьке вкраплення, я правник, мене вразило. В Україні 187 українських вузів видають юридичні дипломи, в Америці 202. Виявляєте, найбагатша країна світу, де найбільше правників. Це значить, якої якості ми їх штампуємо. Я думаю, що така є біда в багатьох сферах. Тобто, очевидно, да, я згоден, в освіті, але це мають бути не загальні. Тобто, тут, мабуть, чим ближче до землі. А кілька Гарвардів, да, ну, українських Гарвардів, якщо б вдалося. Я школи мав на увазі, і коледжі, чи там ПТУ навіть. Ну, тут держава має допомагати, але вони мають бути, бо скільки школи, це така мережа всеукраїнська, вони мають бути адаптовані до місцевих реалій. Очевидно, якийсь баланс, тобто має бути ядро, яке для всіх обов'язково, але має бути і оця гнучкість, яка дозволяє додати кожний регіональний аспект. Ми, якщо ми будемо вчити історію України, ту саму в Чернівцях, які були, там, їх називали маленький Париж, Австро-Угорська імперія, де народ їздив на оперу в Відень нічним поїздом, і в Харкові, ну то це комусь буде, знаєте, або це буде, ну, залежно від влади. 5 років буде це історія імені Бандери, 5 років історія імені Жукова. І буде голова. Тобто якусь загальну парадигму, яка ґрунтується на
самої ідеї української державності, звичайно, треба зайти. Напевно, в точних науках там є якісь мейнстрім. Але дати оцей можливість поглибити місцевим матеріалам. Це було б дуже важливо, бо в Америці дуже цікаво. В Америці немає жодного міністерства освіти. Тобто всі школи – це місцеві оці board of school, тобто місцеві ради. Вони вирішують, що і чому вчити. Американські школи не найкращі в світі, університет найкращий. Ну, серед найкращих університетів американські домінують. Але я думаю, для України треба знайти золоту середину. Бо коли ми все з Києва вирішуємо, всю програму від А до Я, ну, це знаєте. Те, що хорошо там, не зовсім хорошо працює тут. Тобто Україна достатньо розмаїти. І все ж таки ми маємо більше повноважень делегувати на місці. Врешті школи все більше переходять на фінансування місцевих бюджетів. Логіка проста. Ми платимо, ми замовляємо музику. Да? І тоді, от, тобто моя головна ідея, якщо ми, Конституції буде 25 років, Україні 30 цього року. Якщо ми в 5 років Україна ухвалювала якийсь договір, я знаю багатьох, хто брав участь, і ночі легендарні. Вони вірили, тобто це було таке натхнення, як у дітей, розові окуляри, що світ нас любить, всі сусіди наші друзі. Як голова ти мені розповідав, ми набрали всього кращого з усіх конституцій, які знали. Я говорю, знаєте, на кого ви схожі? На людину в циліндрі, в вишиванці, в шотландському кілті. Ну все ж найкраще, тільки воно щось не пасує одне одному. Він, правда, злиться з цього боку. Але це так. У нас, ну от ще один приклад. У нас 70 прав і свобод людини записано. В Німеччині 40, в США 20 щімець, в Ізраїлі 6. Ми що, найбагатші, що ми нагарантували всього, чого тільки можливо, тільки хто за це все заплатить. Тобто в 5 років все нормально, в 5 років немає досвіду, ти захоплюєшся старшими, особливо коли вони успішні. Але зараз нам 30. 30 років – це час зрілості. Христос вийшов на проповідь 30 років. І зараз самий час, це хороший ювілей, там ми намагаємось комунікувати на Банкову. Запустіть не свої оці форумки під «Україна-30», де там у Тимошенка хтось ідею цих форумів вкрав, вони там намагаються підняти рейтинг. А запустіть серйозну дискусію про те, для чого нам держава, де міра цієї потрібної єдності, яка безумовно потрібна, а де потрібно віддати розмаїття. Наше розмаїття – це великий плюс. Зробити прокрустова ложа і всіх робити правильних українців, в чому владі прийдуть донецькі, це будуть одні правильні українці, ну, дніпропетровські зараз, да, дніпровські. Одні правильні українці, львівські будуть інші правильні. Ми цей маятник уже, слава Богу, пережив. Ющенко, Янукович, якби Петр Олексійович зробив сальто в повітрі. Ну, тобто, єдиний вихід, дійсно, знайти цей рівень єдності. Да, дійсно, Київ має вирішувати, і це є природня оборона, знову ж таки, стандарти, інфраструктура, да. А те віддайте на відкуп регіонам. І дайте їм можливість, як ми говорили, впливати на центральну владу, щоб вони не робили фронту, а щоб вони були цікаві і мали можливість впливати на державні рішення. Тобто, насправді потрібен діалог про модель держави, яка нам потрібна. І тут, звичайно, місцева влада найбільше, ну, місцеві еліти, навіть не влада, зацікавлена. Бо Київ стриже, ну, Київ дотривався до влади, і там все вже хорошо, крім народної нелюбові, яка кудись пропадає. А місцеві вони ближче до народу, вони знають специфіку, вони десь є історію успіху, десь є історію провалу. Але цей діалог конче потрібен, бо в 30 і в 5 це різний вік. В 30 треба переосмислити наш трагічний досвід і домовитись, як нам жити далі. Тобто, де нам потрібна держава, де ми самі, де держава нам точно не потрібна, щоб стояла і нас вчила жити. Де нам дійсно, от, що ми залишаємо на місцевому рівні, що забираємо на центральний рівень. Як нам будувати геополітику? Ми бачимо однозначно ставки на Захід, поки не зробили українців щасливими. Тобто, ну, якось героїчно стучати до себе в груді, говорити, що ми захищаємо європейську цивілізацію, це добре, але не завадило б, щоб європейська чи там західна цивілізація, як мінімум грошима, я вже не кажу, там, солдати нас підтримувала. Такі речі. Тобто, і цей діалог, я думаю, ваші розмови дуже цікаві, бо це сигналізує про потребу. Тобто люди, так, да, спочатку людей треба наїстись. Кожен з вас це історія успіху, всі якось там заробили на життя, зробили кар'єру. Я сам такий. Тобто, поки діти не виросли, треба було арбайт. Але те, що ми про це говоримо, говорить, що потихеньку, а може й дуже потихеньку, з'являється розуміння, що є якась хіба в нашій конструкції. І про цю конструкцію я на цьому замовкаю, я і так довго говорив. Я буду дуже радий, якщо ви щось скажете. Ми подискутуємо, чи просто з радістю вислухаю. Бо життя в Києві – це завжди життя трохи далеке від
від землі. Ще раз дякую. Я так розумію, що нашу конституцію треба, ну, скажімо так, привести до відповідності до наших потреб, до реалій і так далі. Але розуміючи, от, що сьогодні є багато спекуляцій на тему конституції, так само як корупція роз'їдає, так якісь приватні інтереси можуть вкраплятися в цю так звану реформовану конституцію. Які механізми зміни конституції, які загрози стоять? Хороше питання, хороше. Так, да, я дійсно, одна з моїх ідей, що на часі поговорити про нову конституцію. Бо це, знаєте, це як пришивати як нове вино в старі міхи. Вона латана, перелатана, і вона втратила довіру громадян. Бо її міняли замість того, щоб ставити оці відбійники кожному президенту, вона форматувалася і лягала під кожного президента. І змінювали буквально. Під Ющенка змінювали, під Януковича змінювали, під Порошенка змінювали, під Зеленського теж трохи рихтували. Сама ідея конституції як те, що визначає, а не прогинається під людину, вона всією скомпрометована. Тобто, дійсно є спокуса, що якісь умовні кажуть, ну, Коломойський зараз іншим буде озабочений, спробують протягнути свій інтерес або приватний інтерес більше якоїсь, ну, республіка – це загальна справа. Да? Я думаю, перший запобіжник, що цей процес має бути максимально інклюзивним, тобто відкритим. Я не вірю в конституцію, яку написала групка юристів, закрившись в кімнаті. Ну, перші юристи погано знають життя, вони там обслуговують клієнтів. Тобто роль юристів – це домовляються ж бізнесмени, тобто, а юристи оформляють їхні домовленості. От така ж роль має бути юристів, якщо дійде до написання нової конституції. Тобто, хто має домовлятись? На сьогодні ми маємо більш-менш структуроване суспільство, ми розуміємо якісь великі суспільні групи. Бізнес. Так, очевидно, дрібний бізнес, ФОПи мають свої інтереси, великі свої. Тобто, очевидно, їхні інтереси мають бути представлені, бо вони ті, хто створює додану вартість. А ФОПи, як мінімум, годують свої родини, там, кількох найманих працівників. Це дуже важлива функція. Ветерани, велика спільнота, у нас тільки учасників бойових дій офіційно. 400 тисяч, тобто, умовно кажучи, силовий блок. Да? Треба вислухати їх і зрозуміти, от, що вони готові для держави, чого вони чекають від держави. Потім бюджетники, тобто, називаємо їх так, вчителі, лікарі, чиновники, тобто люди, які не створюють до одної вартості, але насправді роблять дуже важливу справу. Тобто, частина з них просто, от, як медики, з якими я дуже близько стикнувся, ну, це абсурдна ситуація, коли людина вчиться, щоб стати доктором 9 років, 6 плюс 3 інтернатури, щоб просто підійти і почати оперувати. І за таку довгу інвестицію, навіть якщо це бюджет, ти ж маєш щось готуватись, тобто ти маєш за щось жити, то це довга інвестиція. На виході ти отримуєш зарплату в 5 тисяч, або ти мусиш там займатися корупцією. Тобто це абсурд, тобто ми маємо вислухати їх, що ми робимо. З цими сферами, як так зробити, щоб це було якісно, щоб це було прозоро, і щоб це було, ну, щоб ми просто не готували за наш бюджет кадрів для сусідньої Польщі, Словаччини, Чехії, бо зрозуміло, що люди йдуть гідніше в життя. Маємо, очевидно, спитати тих, хто сьогодні наші експати, тобто українці, які виїхали за кордон, але зберігли лояльність України, що вони чекають від своєї батьківщини, опинившись в силу причин там за кордон, десь за межами батьківщини. Тобто. І активно підтримуючи. Тобто, хто сказав, що з кінцями, ну, з кінцями і кінцями, сильно ми не будеш. Але ми бачили, наскільки діаспора допомагала, коли Україна була під загрозою, під великою загрозою. Ми маємо, очевидно, певно, варто спитати у людей-пенсіонерів, тобто це люди, які, в принципі, відпрацювали, вони теж чекають чогось від держави, але пояснити, що так, да, звичайно, ви все життя відпрацювали, ну, факт такий, що ваші пенсії – це не те, що ви заробили за життя, це те, що ваші діти відстягують зарплати. Тільки величезна частина його, ну не величезна, але значна, там близько 10% зникає по дорозі. Якщо ми подивимось, скільки ми платимо в пенсійний фонд і скільки виплачується пенсії, 10% – це обслуговування самого пенсійного фонду, бо це величезне. Можливо, на якомусь етапі краще я буду, ну, мої батьки, на жаль, померли, я їм завжди казав, мені вигідніше платити вам безпосередньо, як мінімум не будемо 10% втрачати. Ніж кидати в загальний котел, дуже неефективний великий цей апарат годувати інше. Тобто є, знову ж таки, от з бізнесом, напевно, поки ми взлетимо на якийсь стійкий економічний злет, треба обмежити апетити держав. Тобто, от, напевно, відсотки ВВП. От зупиніться, навчіться жити в цих межах.
Ви зробите державу, яка буде більше заробляти, 30% від ВВП, буде рости ВВП, буде рости в абсолютних цифрах ця сума. Але не так, що воно зменшується ВВП, так ви стрижете ще більше шесті з своїх овець. Повертаючись до питання, тобто, це, по-перше, інклюзивність, участь різних груп представників. По-друге, це має бути дійсно велика промоційна кампанія. Тому я дуже слабо вірю, що якщо цю ініціативу можна зайти з невладної позиції. Тобто влада має продати народу ідею Конституції. Я розкажу, як це працює на конкретному прикладі. Я дуже так спостерігаю за чилійською історією, вона мені цікава, бо в Україні захоплюється Піночетом, насправді. Він набагато ідеалізований, ніж було, тобто середня зарплата піднялася до рівня Алієнди тільки в 80-х роках, тобто після 10 років правління. І якщо подивитись, ну, як ми залежимо від збіжжя і руди, тобто наша економіка отак от повторює ціни на збіжжя і руду, точно так же чилійська економіка повторює ціни на мід, це найбільший видобувник мідної руди в світі. І тому трохи порядку навів, але економічним дивом там, в принципі, на жаль, і не пахло. Так от, чому я на них дивлюсь? Коли Піночет передавав владу, вони поставили умову, щоб уйти, ми маємо на конституційному рівні певні права військових і вплив військових зафіксувати. Тобто це не демократичний вплив, або так, або ми знову заберемо всю владу. І з 86-го року, коли він програв цей референдум, Конституція досі отак от стара. І трохи підлатали, трохи змінили, але стало зрозуміло, що ну, Піночета давно в живих немає, якби демократичний президент вже четвертий обраний. Що робити? І от попередня президентка, бачите, її звали, вона почала кампанію. В Чилі є дуже багато таких ну, неосвічених груп, особливо з місцевого населення. Вони поїхали в село, в невеликі містечки, стали розмовляти з народом, поговорити, про що Конституція взагалі, навіщо вона потрібна, що вона робить. І здавалося, вона програла вибори в 18-му чи 19-му році. Ідею поклали в шухляду, бо прийшов там правий президент, йому це не цікаво. І тут трапляється криза 20-го року, коли вони там палять в Сантьяго метро, тобто справжній бум. Там переносяться всі світові саміти, зокрема кліматичні. І з чим виходять люди на вулицю? Це мене здивувало. Тобто, як дало то зерно свої плоди? Вони виходять, даєш нову конституцію. Тобто, ні як у нас там зєлю геть, п'ятю геть, чековець геть. А вони розуміють, що треба змінити правила гри. І під тиском народу, коли ми ходили на місцеві вибори, це 25 листопада, якщо не помиляюсь, той самий день, ту саму неділю, чилійці під тиском от тоді вулиці цих протестів винесли на референдум два питання. Чи потрібна Чилі нова конституція? І якщо так, хто її має ухвалювати? І там було дві підвідповіді. Або повністю незалежна конституційна асамблея, або чинний парламент доручити. На перше питання 80% позитивних відповідей, нам потрібна нова конституція. І друге питання, що ті, хто грає в гру, не має визначати правила гри. Тобто треба створити абсолютно окремий незалежний орган, який напише правила гри, по яким буде грати парламент, президент і всі інші. І це говорить про те, що навіть в такій країні, ну тобто Чилі теж дуже розшарована країна, там є такий клас, який чудово живе в містах великих, і оці от такі селяни навіть більш упосліджені, ніж українські, особливо з місцевих аборигенів. І от ми бачимо, як ця ідея проросла і вона дала свій плід. Причому там невелика кампанія була, кілька років. Очевидно, в Україні знову ж таки оця просвітницька кампанія має передувати конституцію, щоб люди розуміли, про що йдеться. Бо почнуть продавати дійсно через телевізор, через ці великі канали, закамуфльований і дуже приватний інтерес. Ну і третє, нам дійсно потрібна, власне кажучи, її як легітимізувати. Тобто її ніколи не пише Конституцію там, з тисячі чоловік, бо вийде просто повний еклітичний документ між собою не з'явити. Але оці ідеї формулюють оці великі спільноти, потім частина професіоналів складається в єдиний документ. І бачно, що він пройшов винесений на референдум. Врешті-решт люди мають сказати, що да, я приймаю цей договір, я під ним підписуюсь. Тоді є можливість вимагати. Да? Бо 96-го, моя логіка. Слухайте, цей парламент, якому я не довіряв, ніхто йому не доручав ухвалювати Конституцію. Він сам взяв це право. Якщо йому не вірю, чому це має мене зобов'язувати? Тобто зобов'язує мене ті договори, де я якось дав свою згоду.
Ну, от, власне кажучи, а далі, ну, звичайно, там за життя показує, наші такі винахідливі товариші олігархи, так що там треба дивитись за руками. Прошу. Пане Геннадій, скажіть, будь ласка, який у світі приклад позитивний, що з слабким громадянським суспільством перезагрузка країни, нова модель привела до успіху, швидкого успіху? Та, на мене найбільш надихаючий приклад – Франція, 58-й рік, алжирська криза, десантники з Алжиру вже висаджуються на Корсиці, зливають в пресу свої плани, як вони будуть брати Париж. І лівий уряд, який тоді був легітимний уряд, розуміє, що це ні іграшки точно, ні сьогодні, там, ні завтра, так післязавтра їх просто під білі рученьки ведуть. Вони знаходять старика Де Голля і пропонують йому стати прем'єром з надзвичайними повноваженнями, розуміючи, що для військових це авторитет, той, хто врятував. Якщо не Францію, то честь Франції під час Другої світової. Де Голль погоджується з одною умовою, що буде нова конституція. За 3 місяці за його дорученням, його там права рука, юрист, потім прем'єр, перший прем'єр П'ятої Республіки, Дебре пише проєкт Конституції, вони там проводять консультації з елітами. Через 4 місяці після призначення Де Голля, 28 вересня 58 року, цю Конституцію ухвалюють на референдумі величезною кількістю, ну, тобто з великою перевагою, там, я не пам'ятаю точних цифр. І в грудні вже Де Голля обирають президентом, першим президентом П'ятої Республіки. Тобто півроку на повне перезавантаження держави. Що було в так званій Четвертій Республіці, тобто це від завершення війни до 58-го року. Уряд змінювався приблизно раз на півроку, тут навіть українці виглядають стабільніше. Тобто весь час нестиковки, весь час там халатнеча, дуже така занепад економіки, проблема, тобто імперія розпадалася, загроза військового закладу, навіть політичні вбивства, які робили. Алжир, який дуже цінний, там, це така спеціальна історія для французів, тобто горить під ногами, там поширюється тероризм, тобто фактично створюється такий анклав величезної нестабільності, яка експортується там вже поруч через море в метрополію. І що ми бачимо після конституційного перезагруження? Тобто уряди живуть довго, ми бачимо, що президенти, навіть такі неоднозначні, як Саркозі, якому строк дали на днях за корупцію, можуть добути свій термін. Франція входить, повертається в клуб великих країн, явно номер 2 по впливу в Європі. От ми бачимо, як зміна конструкції, старик Де Голль з часів цих Парижської революції студентів давно на пенсії, а система після нього працює. І, до речі, це найдовша конституція, бо у Франції якраз це 13-та конституція з часів Французької революції. В Америці навіть є жарт, це трошки, я просто поділюсь, заходять американські студент юрфака в бібліотеку, і дайте мені Конституцію Франції, на що їх бібліотекарка відповідає, ми періодику не тримаємо. Так от, це перша Конституція Франції, яка стала справжньою Конституцією, яка вже пережила півсотлітній ювілей. Так що от один з найяскравіших прикладів. У Франції був Де Голль. Це правда. Ні, це абсолютно правда. От якщо ми не говорили, що треба створювати інституцію, я завжди кажу, що правильні інституції створюють правильні люди. Бо цю от інерцію, оці от правила корпоративні, не було б Джобса, не було б Apple, да? Тобто не було б. Тобто тут нема питань. Тобто просто одні харизматичні лідери все переводять в ручний режим керування, там Пол Пот чи Троцький, чи там Сталін, а інші просто створюють інституції, правила гри. Оце приклад хороший Де Голля. Тобто, ну, можна, звичайно, американський приклад. Він давній, але він теж має значення. Американці виграють війну за незалежність. У них на той час замість Конституції виконують такі статті про конфедерацію. Держава в страшній кризі, тобто штати одні заборговані, ну, бо треба було ж армію годувати. Іншими хочуть за них платити, це ваші борги, не наші борги. І розуміло, що начебто війну вони виграли, але от-от розпадуться. Ці статті конфедерації передбачають дуже чіткий план внесення змін, їх, точніше, процедуру. В кожній легіслатурі, кожного штату треба проголосувати і затвердити. Що роблять ті, хто заснував фактично США? Фактично конституційний заклад, вони збираються в Філадельфії, у них мандат трошки змінити і поправити статті конфедерації. Вони пишуть нову конституцію і виносять її, і в ній же прописують абсолютно новий, такі, що не відповідає стін конфедерації, способи ратифікації через місцеві конвенти. Ми бачимо, що, власне кажуть, ті ж люди, ті ж посадові, ті ж герої, ті ж батьки-засновники. Вашингтон, Медісон, Джефферсон, Хамільтон, тобто ті ж люди, але змінюються системи і починають працювати.
Вони таки добиваються, що ця конституція ратифікують 3/4 штатами кожен. Останній, Рой Айленд, вони фактично заганяють пінками, бо говорять, ми зараз тебе, він такий маленький штатик, ми тебе обкладемо і ви тут просто помрете з голоду. Вони, знаєте, або в морі, або в США. Я думаю, що в США краще, ніж в морі. І от так і починається імплементація. Що перше робить Вашингтон на посаді? Подавляє бунт віскі. Вони пробують показати, що центральний уряд запрацював і вводять податок на віскі. Що таке було віскі? Це була валюта, бо вести збіжжя там, зі сходу Катяну, де все продавалось, ну дорого від тіліги. А коли ти пригнав це на самогону на віскі, то у тебе бутель замість тіліги. І от буби обкладають святе, можна казати, податком. Що Вашингтон особисто очолює війська, які проти цих будівників йдуть. Ну, війни не було, бо вони зрозуміли, що програють. І так центральна влада показує, що нова схема запрацювала. Ну, вона 240 років відсвяткувала від свого початку. Дає збої, не ідеально, зараз абсолютно очевидно, що застаріла. Але тим не менше, ті самі люди за іншої схеми працює, а там ледве не навернулося новостворений Союз, не встиг вибрати незалежність. Пане Геннадію, на ваш погляд, як конституціоналіста, яка форма правління держави природна для України сучасна? Парламентська модель. Однозначно парламентська, бо дивіться, логіка президентська. Переможець виграє все. Да? Це як в цьому фільмі про Макдауэлла, да? де вони один одному голови рубали, поки один мав вижити. І це ми бачили класичний президентську логіку у Петра Олексійовича, що біля себе вижене поле серед союзників потенційних, бо вони конкуренти. Ідеальний візаві, тобто це там Медведчук чи Бойко, тобто людина зовсім іншого флангу. І тому, коли перемагає Ющенко чи Янукович, там, Порошенко чи Зеленський, частина людей живуть психологічно в режимі, от, мені подобається цей вираз, він тут доречний, внутрішньої окупації. Вони ніяк не можуть визнати, що це їхній президент. Бо як можна Зеленського, чи як можна там Януковича, чи як можна було Ющенко? Що таке парламентська модель? Парламентська модель, ти не випалюєш біля себе землю. Тобі завтра в парламенті, ну, я думаю, що після цієї монобільшості у нас і довго не буде, тобі завтра домовлятися. Що сьогодні говориш, що це виплатки пекла і взагалі найбільших фінансів, то завтра ти з ними не створиш коаліцію. От Мороз спробував, тепер давно сидить на політичній пенсії. Є логіка, що ти, да, ти з ними опануєш, але ти не спалюєш мости, ти не випалюєш землю. І для України, яка така розмаїта, мені краще, щоб Садовий, умовно кажучи, з Філатовим домовлялись про прем'єра. Тобто вони виграли, вони зайшли, і далі це починається процес. Окей, криза, прем'єр не туди завів, помилилися. Не треба революції, не треба, власне кажучи, нових виборів, величезних грошей. Переформатувалась коаліція, зняли одного прем'єра, вибрали іншого. Тому я думаю, що для України європейський досвід підтверджує це. Ця модель буде набагато ефективнішою, бо вона спонукає, вона доцентрова, вона спонукає домовлятися, замість того, щоб зачищати поле навколо себе. Але не парламентська модель, а повторюсь, прем'єрська. Ні, основна постать не парламент. Парламент має дві функції – підтримати прем'єра, він головний стає. Він подає законодавство і стежити, щоб він не вийшов за певні рамки. Якщо вийшов, наступний на вхід. Не затримати, я коротке запитання. На вашу думку, от наше суспільство зростає як відповідальне суспільство, як організоване суспільство, як політичне суспільство? Ми зростаємо, чи ми робимо якісь хаотичні рухи, революції, бунти, і все рівно? Я думаю, зростає. Однозначно зростає. Мені теж здавалося, що ми, от, знаєте, ну тільки встали, тільки от 14-й рік просто пишався, їздив по світу, розповідав, слухайте, ну подивіться, як ми просто з небуття відтворили самі себе. Рон Мюнхгаузен за волоси витащили. А потім було розчарування, але це абсолютно нормальна ситуація. В часи, тобто суспільство не буває завжди на піку. Тобто от після великих тренувань ти маєш відлежатись. І це нормально, що це спадається напруга. Я думаю, що навіть вибір Зеленського говорить там при всіх, але, тобто це не мій герой, я не голосував навіть. Але говорить про якісь, що за 30 років якийсь нюх ми знайшли. Ми стали. Зеленський це для мене просто це відкриті двері в майбутнє. Він навряд чи може й витягне, він такий кіт в мішку, от зараз почав щось творити. Але як мінімум ці двері відкриті, тобто ми зрозуміємо, що завтра ми його поміняємо. Тобто це не той, хто вщепиться всіма руками і вибудує там нову Білорусь. І тому я думаю, що звичайно ми ростемо. Тобто я пам'ятаю, я десь в середні 90-х почав цікавитись політикою, пам'ятаю ці от наївні речі. Я думаю, що Зеленський навпаки закінчує цикл, коли ми вірили, що в Месію. Бачите, зі сходу, з заходу, високого
низько. Інтелігентного там красавця, промовця Ющенка, такого, що в морду може дати Янукович. Уже пробували супердосвідчено, який по всім рокам походив до цього Порошенка. І оце спробували зовсім нового, зовсім з вулиці. Да? Оце мені нагадало чеченські тейпи. Вони ж не можуть, не дай Бог, хтось когось десь задів, тобто вже домовитись між собою не можна. У них вистачає розуму шукати людину зовні, у мене товариш на цьому добре заробляв, щоб він розрулив ситуацію. І оце ми взяли, знаєте, людину зовні, теж не допомагає. Думаю, це наступний цикл буде мислити все ж таки більш про систему, ніж про місію. Слухайте, я вам безумно вдячний за цю розмову, бо це, ну, цікаво, це дуже обнадійливе для мене. Бачите, саме те, що ви навіть запросили, це, ну, це показник зрілості суспільства. Ви ж не грант відробляєте. З грантом все зрозуміло. Взяв грант, відробив, щось заробив. Якби, ну, всім треба щось їсти, щось жити, а зараз поки Захід дає, чому не брати. Це говорить про те, що насправді наше суспільство, ну, мені є з чим порівнювати, воно набагато зріліше, ніж там суспільство в хороших, ну, функціональних. В німці, да, в плані культури це буде таке дуже гарне, розмаїте, плідне, але там, де треба викинути руку, ми платимо податки, чому вони не працюються? А ми знаємо, що платимо податки, це ще ні від чого не страхує. Тому в цьому плані ми навіть обнадійливіші, ніж частина західних. Вони зараз, багато європейських еліт, в великій депресії. Вони не розуміють, що їхній світ, в якому вони жили, рушиться. Ну і не таке переживаємо. Ми знаємо, що таке інфляція 10%. Ми знаємо, що таке, да. Тобто відсутність поліції на вулицях. Тобто ми багато що вже вивчили і досі живі. Дякуємо. Дуже цікаво. Дякую вам. У нас вже вийшла так класична традиція. Традиція, да, ми нашому спікеру даємо на святку. Ну все, римського легіонера маєте. Також відзначаємо людей, які долучились до фінансування. Це компанія «Аврора», яка у нас вже стала традицією, приймає нас в своєму офісі. Дякую вам. Василь Волошинівський, він долучився до фінансування. Дякую, пане Василю. На добру згадку. Дякую. І у нас, як завжди, є лот, хто хотів придбати. Це є футболка, на яку можна отримати автограф нашого спікера. Да. Такий, да. Да. Початково для великої людини, для великої людини. Так, якщо так, треба буде, Андрію. Надо буде поправитися. Тож треба ж набирати, ми вже хороші. Краще сюди надо. 2000. 2000, знову. Все, згоди, 2000 раз, 2002, 2003. Так, так. Не все так зле, як іноді здається, да? Тут просимо, щоб... Да, зараз. Зразу ж їх поділяємо. Ну, ми знали, хто їх підбирає. Ми знаємо, що класичні. Володимир завжди підтримує. Я вже навіть знаю розмір. Спочатку ошибався, тепер я вже все розумію. Я помістявся. Да, я думаю, ну як то. Good luck. Дякую вам. Так ми обидва зараз футболочки. О, о. Ну, слушай, ви як это. На коліна вставаєте. Ну, Василь Васильович, ну ви сразу отак от это, понимаете?